Брати, сестри, в перших словах скажемо «Слава нашому Богу!» Прийшов час, і ми будемо розпочинати наше вечірнє служіння. Прочитаю два вірші Слова Божого. Ми його чули вже не один раз в наших служіннях, цих святкових. Але перед молитвою нашою я ще раз зачитаю, і ми будемо дякувати Богу. Книга «Дії святих апостолів», другий розділ, перший, другий вірш. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. В русському перекладі слово «нагло» – «внезапно». Я думаю, що наше бажання, щоб в дійсності Господь і це служіння благословив, про це ми будемо молитися, просити, щоб Бог благословив кожного особливо, окремо. Щоб ми, виходячи з цього місця, закінчити свого служіння, були наповнені тою радістю. Тому то в цей час, стаючи на наші ноги, просимо Боже благословення на це служіння. Амінь. Я тобі, Господи, ти є Бог наш, ти є Бог святий, ти є Бог милостивий, ти є Бог благий, ти нам помагав, ти наше життя хранив, ти посилав Ава, Отче, алілюя. Алілюя тобі, Господь, слава тобі, Боже, за це. За те, що ти можеш сказати, продовжуєш дні добре життя нашого. І ми можемо прибувати перед величчю Твоєю, просити в Тебе допомоги, просити в Тебе сили, просити в Тебе благословення, щоб Дух Твій Святий укріплив, утішив, порадував і посилав серця наше. Амінь, алілюя, Тобі слава. Отець Небесний, Господь і Бог наш, я щиро дякую Тобі за те, що Ти є Бог добрий, благий і милості багатий до кожного із нас. Твоє милосердя було обновлено над нами в ранковий час. Ми, Боже, проснувшись, могли бути в ранковому зібранні. Ми дякуємо Тобі, Боже, за це служіння, яке було перед лицем Твоїм. І цей вечірній час настав, і знову народ Твій прийшов для того, щоб поклонитися Тобі, прославити Твоє ім'я, воздати Тобі славу і честь за всі Тобою даровані милості і блага, якими Ти наділяєш в житті нашому. Слава Тобі, Господі Бог мій. І рівно ж просимо Тебе, Боже, благослови це служіння. Даруй в серце наше одні думки, одне серце, щоб в дійсності, так як я прочитував в Слові Твоєму, щоб всі були єдинодушно разом вкупі. Благословити, Боже, співи. Благословити, Господь, молитви наші, благословити Слово Твоє, яке буде говоритися. Хай во всьому буде прославлено Твоє ім'я, вічно живого Бога. Амінь. Перед початком нашого служіння будемо співати псалом «Дух свободи – це пітлення, сам розбій в людських серцях». Дух свободи. Oh.
Брати і сестри, слава Богу. Маємо сьогодні другий день цього прекрасного свята. І Господь благоволить до нас, дорогі мої. Ми знову і знову згадуємо ці прекрасні події, які некогда були в історії. Колись ми згадуємо ці події, які були і в нашому житті, коли Бог Духом Святим посіщав нас і посіщає, коли Бог наповнював нас і наповнює нас Духом Святим. І ви знаєте, вже скажеться, стільки багато було проповідей сказано на тому місці. Але ви знаєте, ми так вчора, сидячи в кругу друзів своїх, розсуждали про дію Святого Духа. Це є, так можна сказати, многогранна. І ми не зможемо все просто пересказати, ми не зможемо розказати все це, бо це є Дух Святий. Ну, раз один брат сказав, проповідуючи, ви знаєте, розповісти все про Духа Святого просто неможливо. Це так неможливо, як підійти до океана з відром і сказати, що я хочу його перечерпати весь. Це неможливо, бо це є Дух Святий. Слава Богу, браття мої, сестри. Перед початком нашого зібрання я хотів би прочитати кілька місць із Слова Божого. Ми порозсуждаємо, ми будемо думати, що нам Господь хоче сказати. І хотілося б дійсно, щоб сьогодні Дух Святий посвятив твоє і моє серце, брате і сестро, щоб ми дійсно знову ощутили, що Господь хоче мати справу з нами. Ми благословляли один одного, сидячи тут на тому місці, ми молились один за одного. І я вірю, браття мої сестри, що Господь вірен своїм обітуванням, і Він благословить нас. І так, перше місце, глава 10, Євангелія від Матвія, з першого вірша сказано такі слова. «І призвав 12 учеников своїх, он дав їм власть над нечистими духами, щоб зганяти їх і врачувати всякою болесть і всякою немощ». Будемо обновляти пам'ять свою, брати мої сестри, хто, можливо, призабув учеників Ісуса Христа, ми сьогодні пригадаємо. 12 же апостолів імена слідуючі. Перший – Симон, називаємий Петром, Андрій, брат його, Іаков Завідєєв, Іоанн, брат його, Філіп і Варфоломей, Фома і Матфей, Митар, Іаков Алфєєв, Ілівєй, прозваний Фадєєм, Симон Кананіт і Юда Іскаріот, який предав його. Етих 12 послали Ісус і заповідав їм, говоря, «На путь к язичникам не ходіте, і в город самарянський не входіте, а йдіте найпадше к погибшим овцам дома Ізраїлєва. Хотя же проповедуйте, що приблизилось Царство Небесне. Больних ісцеляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бесов ізгоняйте». Даром получили і даром давайте. Ви знаєте, брати мої сестри, коли ми читаємо це місце із Слова Божого, це коли Ісус Христос ізбрав собі учнів, Бог, Ісус Христос благословив їх. І не тільки благословив, дав їм владу і послав, можна сказати, на їхню першу місіонерську працю. І коли ми читаємо ці слова, браття мої і сестри, то ми маємо ще одне указання Ісуса Христа, яке записано в дії святих апостолів. І ви знаєте, там сказано такі слова, ми вже чули їх сьогодні. Це буде дія святих апостолів із першого розділу, з восьмого вірша. «Но ви приміте силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее и Самарии, и даже до края земли». Я думаю, брати мої сестри, коли ми читаємо ці два місця із Слова Божого, усі, хто, можна сказати, допитливий насчет Слова Божого, ми зрозуміємо одну очень важливу річ. В одному місці Христос говорить, і в першому своєму указанні для своїх учнів каже, що ви на путь язичнику не йдіть і в города оці до самарян не вступайте, правда? Не йдіть проповідувати своїми словами. Але в другому місці у дії святих апостолів ми бачимо досить цікаву річ. «І будете мені свідетелями в Єрусалімі, во всій Іудеї, Самарії
і даже до краю землі. Стоїть питання, брати мої сестри, хто змінився і що змінився? Але коли ми уважно читаємо Слово Боже, цей період охоплює, можливо, два приблизно роки. І учні, які послухали Ісуса Христа, прийняли благословіння Його, і ви знаєте, дійсно Бог благословив їх. Одного разу, коли вони вернулися до Ісуса Христа, я вже так буду скоріше, щоб, знаєте, время не затягувати. Ми сьогодні таке получили трошки предупреждення, браття, не більше 20 минут. Хто буде перетягувати, то графік буде відтягуватися, то я постараюся, щоб поскоріше. Ось. І ми розуміємо те, коли вони прийшли, їхні серця були сповнені радості. Чому? Вони прийшли і сказали: Господі, духи нам повинуються. Твоєю силою і твоєю владою ми робимо великі чудеса. Великі переміни є в нашому житті. Великі переміни є в нашому служінні. Але Христос, можна сказати, брати мої сестри, нашими словами остудив пил їхній трошки. І каже: не радуйтесь тому, не радуйтесь, а радійте тому, що ваші імена записані там, в книзі життя, ваші імена записані там в небі. І ви знаєте, так зовсім мало часу проходить, і ми читаємо другу подію. Ви знаєте, брати мої сестри, коли я читав цю подію, кажеться не раз, і вона вам знайома, вона досить цікава є. І ми читаємо те, що Христос із своїми братями, учнями приближається до одного із міст Самарії. І Христос має вид як путешествуючий в Єрусалим. Ви знаєте, я недавно проповідував, іудеї з самарянами мені сообщаються. Вони практично не переносили один одного. І коли учні Ісуса Христа побачили, що Христа, їхнього учителя, їхнього головного, не хотіли прийняти, у моменті созріває ідея: Господи, а хочеш, ми зробимо так, як зробив Ілія. В один момент, і цього місця не стане, ми маємо владу, ми маємо силу. Ви згадуєте відповідь Ісуса Христа? Не знаєте, якого ви духа. Брати мої сестри, коли я читав це місце, я обходив своє життя, я обходив наші служіння, я обходив наші дійствування, я обходив те, чому ми не раз, можливо, так нуждаємося, і кажемо: Господи, ну ми хочемо, щоб ти являв свою велику силу, щоб ми дійсно бачили, що ці больні приходять, і були твої служителя помазані, і ти міг робити свою роботу. Але ви знаєте, коли Христос говорив ці слова, що в це місця самаритян не заходити, він знав, чого він говорив це. На путь язичників він знав, чого він говорив. Він бачив, брати мої і сестри, цих учнів, він бачив послідовників своїх, він бачив, що це ще не все, що вони будуть мати цю владу. Що це ще не все, коли будуть ці великі чудеса і знамена проходити. Але прийде той час, і ми готові уже зводити огонь з неба. Боже, давай, можна сказати, зо всіх стволов небесних, і буде знесений цей город. Брати мої сестри, коли ми читаємо слово в дії святих апостолів, то воно нам каже: «Но ви приймете силу, когда сойдет на вас Дух Святий». Ви знаєте, ми співали цей псалом. Я одного разу чув, якщо я не ошибаюся, це була одна із конференцій братства і баптистського братства, брати мої сестри. І коли вони проспівали цей псалом: «Красота Ісуса, світись во мне», потім брат сказав проповідь, досить хорошу, духовну проповідь. І він сказав: «Браті і сестри, а я прошу, щоб ви ще раз, ми всі вместе спіли этот псалом.
красота Ісуса, світись во мені. І Ісус Христос, коли говорив ці слова, і були ці слова сказано, ви прийміть силу. І ви знаєте, ми чули в нашому першому служінні зранку, коли Дух Святий почив в виді цих огня, цих язиків огняних. Один з братів сказав, це признак того, огонь спалював все людське. Огонь спалював все людське високе. І приходило Боже. І ви знаєте, там в одному з тому із слів того псалма сказано, дух любви і огня обнови і мене, щоб образ Ісуса сіяв во мені. Дорогі мій брати, дорога моя сестра, чи розуміємо ми, чи розумію я, коли я проповідую вам, чи розуміємо в певній мірі, з ким ми маємо справу? Це ще не все, дорогі п'ятидесятники, дорогі браті і сестри, що ми називаємося п'ятидесятниками. Це не все. Але коли той дух любові і взаєморозуміння не почиє на нас, післання апостола Павла до коринтян, там сказані слова, які повинні нас так само остудити. При в тому всьому, що Коринфянська церква мала дарування, Дух Святий міг працювати там, але Павел каже, я не міг з вами говорити, як з духовними. Тому що у вас тоє є, і якщо у вас тоє, і якщо у вас тоє є, ви просто плотські. І одна із глав повіствує у підтвердження тому, що нам Слово Боже каже, і коли я маю велику віру, і коли я можу чудеса великі творити, в моєму житті проявляється велика сила Божа, но любові не маю. Браті мої сестри, медь звіняща я. Я не раз, ви знаєте, по своїй роботі стикаюся з цим матеріалом, по електричній роботі, я не раз згадую це місце. Медь звіняща я. Дивлюсь на неї і думаю, в Слові Божому сказано, медь звіняща я. А в другому ще сказано, як той бубон годячий. Воно не принесе результату. І надобно було, дорогі мої брати і сестри, Дух Святий зійшов на апостолів. Дух Святий зробив свою роботу. І почив той огонь. І почала та благодать Божа на їх, щоб після того вже вони не старались зводити огонь з неба на своїх ворогів, а любити їх, а прощати їх. І в один в перший день, великий призив, праця Святого Духа, проповідь апостола Петра і велике покаяння людей. Тисячі приходять на покаяння і до спасіння. Проходить деякий час, 5 тисяч приходить, брати мої і сестри. Я, читаючи ці місця, прочитуючи їх, і думаю, дійсно, оця красота Ісуса Христа, образ Ісуса Христа, став світитися не так давно бувших в того Якова, в того Іоанна, в других апостолів. Він став світитися, це дух любові почив. І вмісто того, щоб зводити огонь з неба на пораження, вони прямо пішли і проповідували, і Бог благословляв їх великою силою. Хто давав їм силу, брати мої і сестри, коли вони їх викликали, того самого Петра, і сказавши, пригрозили їм, в одному місці сказано, а вже в другому читаємо, щоб побили їх, і приходять учні, розповідають, що случилося, і розповідають не з унинієм, а розповідають з радістю. А розповідають те, що вони удостоїлись пострадати за Ісуса Христа. І написано, коли вони це говорили, і сповнилось радості, і сповнились хвали й подяки, і почали славити Бога. І Дух Святий посіщає їх знову. Дорогі мої, все починається із самого меншого.
Все починається із самого маленького. І як не прислухатись, як одного разу брат сказав, і можливо це порівняне зовсім добре і близьке для нас. Ми не можемо, каже, пригнути на края землі, обминувши наші близькі стежки. І Єрусалим – це наша сім'я. Самарія, тобто Іудея – це наші близькі. Самарія – це, можливо, наші відносини по роботі, наші колеги по роботі. А вже края землі, як уже перейдемо через це все, дорогі мої, Дух Святий повинен роботу робити в наших серцях, починаючи з наших домівок. Не стараймося так швидко, знаєте, зайти на той шлях місіонерства. Це добре з однієї сторони, це прекрасно. Але коли людина не пройшла божественних етапів, божественних оцих степс, дорогі мої, що там вдома, що там близькі, що там якесь примирення, я поїду туди, я поїду там, люди нуждаються. Брати мої сестри, огонь з неба будемо зводити, не прощаючи ближнього свого, не прощаючи сидячого, який сидить біля мене, бо, можливо, не так глянув, бо, можливо, в один момент щось понизив мене, а хочемо вершити набагато більше. І сьогодні тим не раз пользується диявол. Тому-то, дорогі мої друзі, брати і сестри, хай нам Господь дійсно допоможе у нашому житті, як сказав Христос, не починати робити цієї справи, коли ви не приймете силу Святого Духа. Коли ви дійсно будете убіждені у своєму житті. Господи, я готовий робити Твою працю. Я готовий звершати служіння перед Тобою. Я чувствую, що я маю силу. Господи, я чувствую і розумію те, що коли мені хтось скаже, я прощу. Коли мені хтось наговорить на мене, я прощу. Коли, можливо, хтось гляне не так, я буду мати прощення, я буду мати любов, брати мої сестри. І в цьому був успіх учнів і послідовників Ісуса Христа. Побиті спини, ноги закомані в колоди, кровоточащі рани, а спів на устах і хвала живому, сильному і всемогутньому Бозі. Отак, браття мої сестри, було в першоапостольській церкві. Отак Святий Дух діяв, і там нічого не робилося, бо так Іван хоче, бо так Петро хоче, бо так Микола хоче. Так угодно було Духу Святому. І ізбрані були на служення, і послані були на служення. А коли хотіли йти своєю стороною, то написано, не угодно було Духу Святому. І хотіли йти в другий город. Нєт. Сказав Бог, туди не йти, а йдіть робить і те. Брати мої сестри, хай Господь дасть нам сили. Коли будемо виконувати заповіді Христові, будемо мати благословіння і будемо бачити успіх, і Дух Святий буде робити свою роботу. Амінь. Молимося. Господи Боже, перед Твоїм лицем, перед Твоєю, Господи, величчю, схиляємо коліна свої, Господи, благодарим Тебе за це, що Ти, Господи, благоволиш до нас і в цей вечірішній час, Господи, Христос, схилитися перед Тобою і довіритися Тобі, Святому Спасителю, Господи. Бо Ти той, який посіщаєш, бо Ти той, який благословляєш нас, Господи Боже. Допоможи нам, Господи Боже, в нашому житті святити ім'я Твоє, Господи, довірятися Тобі. О, Христос, Господи Боже, допоможи нам, святий Господи, щоб ми дійсно в нашому житті дорожили тим, Господи, що Ти дарував для нас. Ми благословляли Твоє святе ім'я, Господи Боже. Поможи, щоб ми очистились від всякої скверни, від всякої, Господи, недостатка, від всякого того, що Господі не славить ім'я Твоє, святе Боже, даби наше життя було все це покрите Тобі, Господи Боже. Ти навчаєш нас, Ти благословляєш нас, Господи Боже. Благослови і допоможи, Господи Боже. І це служіння, яке Ти даруєш для нас, Господи. Ми будемо слави Тобі, Господи, благослови наших молодих братів і сестер, Господи, благословити кожне серце.
Господи, хай ці будуть люди народжені згори, а ці люди будуть народжені від Духа Твого Святого і Слова Твого, Господи Боже. Хай це будуть труженики, Господи, які будуть мати тверде пізнання у Слові Твому Святому, Господи Боже, Ісусе. О, Боже, праведний, Боже, любящий, Ти надія наша, Ти лікування наше, Господи Боже Святий. О, Господи, ми дякуємо Тобі за цей вечірішній час. Ми благословляємо ім'я Твоє, ім'я Бога Отця нашого, ім'я Сина, ім'я Духа Святого, Господи Боже, що Ти сьогодні благоволиш до нас і в цей час, Господи, знову зібратись на це місце. Слава Тобі, Господи, за Слово Твоє святе, слава Тобі за обітницю, Господи, яку Ти виконав для свого народа, Боже Святий. І, Ісусе, я дякую Тобі, що Твій Дух Святий і до сьогоднішнього часу робить свою роботу, Господи. І я, прочитавши це слово, і ми всі вислухавши його, я думаю, кожен із нас, Господи, обходить своє життя. Боже, ми так нуждаємося у Твоєму помазанні, Господи. Ми так нуждаємося в тому, щоб Твій Дух Святий робив роботу в нас. Бо часто, Господи, наші людські домисли, наші людські плани, кажеться, що ми все так робимо правильно, Господи Боже. Так колись і учні думали, і мали де в чому переваги свої. Але, Господи, Ти одного разу звернувся до їх і сказав, я не знаю, не знаєте, якого ви духа, Боже Святий. Прости нам, любящий Господь, коли ми, даже в нашому житті, носячи це ім'я тих людей, п'ятидесятників, Господи, але ми поступали не согласно Духа Святого, не согласно Писання, не согласно Духа любові, Господи. Ми не мали того життя, життя Христа в собі, Господи. І ми, можливо, сіяли просто соблазн. Ми хотіли, Господи, робити великі діла десь там далеко, але так близько, своїми ближніми. Ми поступали неправильно. Господи Боже, простити нам. Ведь Дух Святий прийшов для того, щоб очистити, освятити і наповнити цією благодаттю, яка б тікла, яка б робила свою роботу. Господи, во всякому служінні, де б ми не знаходились, куди б ми не йшли, поможи нам, Господи, бути твердими у пізнанні правди Твоєї святої. Господи, можливо, даже наші діти, наша молодь, Господи, десь буде направлятися на працю Твою, на місіонерські поля. Господи, хай це будуть люди, народжені від води і духа. Хай це будуть люди, народжені згори, щоб, Господи, вони дійсно мали успіх, і Твоє благословіння почивало на їх. Господи, це служіння ми віряємо в Твої святі руки. Братів моїх, які будуть ставати на це місце, Ти благослови, святий Господь, хор наших молодих братів і сестер, наших дітей, нашої церкви. Благослови, Господи. Хай сьогодні ці співи будуть во славу Тобі. І все і у всьому хай буде звеличено ім'я Твоє на цьому місці. Амінь. Thank you.
Слава Господу! Ми маємо чудовий час для того, щоб прославити ім'я нашого Бога. Я є дуже радий тому, що діти Божі, вони прославляють ім'я Господнє. Я дуже приємно бачити дітей Божих, які люблять істину, люблять правду і в правді служать Господу, поклоняються в дусі і в істині. І тому було б дуже добре навіть звернути нам увагу на те, тому що браття звертають на це увагу, що ми маємо велике свято чи великий праздник. Ви знаєте, у житті кожного християнина і для Бога особливо великий праздник і свято буде тільки тоді, коли у твоєму серці буде дана вся свобода для Духа Святого. Коли ти в своєму серці віддасиш всього себе і посвятиш для Господа. Тоді для тебе буде великим святом і праздником. І тому, я думаю, в сьогоднішні часи, оці, коли ми згадуємо цю історію, коли Дух Святий злинув на учнів, і коли вони отримали цю силу із неба, в сьогоднішній час це є слово для кожного із нас. А чи наше серце, воно є наповнене Божою силою і Божою благодаттю? А чи я служу так Богові, як Він хоче цього від мене? Як Він требує цього від мене через своє Слово Святе? І в сьогоднішній час Боже Слово промовляє до нас. Бог щось хоче сказати, як для мене, так і для тебе. Ви знаєте, свого часу, коли вся родина, вся сім'я була зібрана в Корнилія, Корнилій сказав такі слова до Петра. Це записано в 10 розділі, в 33 вірші. «Я зараз по тебе послав, ти добре зробив, що прийшов, тож тепер перед Богом ми всі стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі». Такими словами звернувся Корнилій до Петра. Я думаю, і такими ж самими словами було б добре звернутися і до кожного із нас. Ми добре зробили, що ми прийшли на це місце. Ми добре зробили, бо ми хочемо почути, що Бог до нас хоче промовити і що Бог хоче до нас сказати. Колись, коли Слово Боже було до Самоїла, Самоїл собі думав, що то Ілія йому говорить, і він до нього прибігав до цього мужа і каже, ти кликав мене, чи ти говорив щось до мене? Але він казав, ні, я нічого тобі не говорив, іди знову лягай на своє місце, спи. Але він лягає спати, він знову чує голос Божий, Бог його кличе, Бог до нього промовляє. Пророк цей молодий, він собі думав, людина до нього говорить, але насправді до нього говорив Бог у той час. В сьогоднішній час, коли ми приходимо на зібрання, ми хочемо почути слово від Бога. Часом ми собі думаємо, це просто сестра вірша розказує, але ж ні, через цей вірш Бог хоче промовити до мого серця, Він хоче промовити до моєї душі. Часом ми думаємо собі, це просто брат проповідує, але ж ні. Через цього брата Дух Святий хоче промовити до мого і до твого серця ці живі слова. І як було би добре, щоб наше серце, воно було готове приймати ці слова для того, щоб нам отримати це спасіння. Цей чоловік Корнилій, він все робив добре. Він був муж богобійник з усім своїм домом. Ви знаєте, настільки в той час, я не знаю, ми знаємо, як це в сьогоднішній час є, бути богобійним усім своїм домом. Він був богобійний чоловік. І в той час він подавав милостиню, він молився кожний раз. Не то, що один раз помолився і все. Він постійно пробував у цьому. І він ходив чистим перед Господом. І ось Бог йому з'явився і каже, згадані твої молитви переді мною, пошли тепер за цим Симоном, хай він прийде. Він скаже все, що тобі потрібно робити. І ось це слово було до Корнилія. І Корнилій написано так, він зібрав усіх своїх близьких, навіть покликав друзів своїх, щоб почути все те, що Бог скаже йому через Петра. Ви знаєте, і вони всі слухали ці слова, які через Петра Бог говорив до цих людей. Вони слухали це слово про Ісуса Христа. Вони слухали слово про нашого Спасителя. Стільки ми разів на своєму місці, коли ми приходимо на це місце, ми чуємо ці живі слова. Але чи наше серце відкликається на ці слова? Чи наше серце відкликається на те, що Бог до нас говорить? І ось коли ці люди слухали про слово про Бога, коли ці люди слухали оце слово про Ісуса Христа, який прийшов на цю грішну землю і своє життя віддав заради мене і заради тебе, вони вірою прийняли ці слова, і Дух Святий злинув на них. Вони почали говорити іншими мовами. Вони почали промовляти іншими мовами, і вони побачили, що дійсно Бог є присутній між ними. Він наповнив це місце, на якому вони знаходилися. Ви знаєте, це є дуже дивно, і це є славно тим, що Бог, Він звернув своє лице і до поган. Не тільки до Ізраїля, але і до поган звернув своє слово, тому що і там Він знайшов тих людей, які є богобійні перед Ним. Через що Петро, коли він починав свою промову до них, він сказав такими словами, він відкрив свої уста і промовив, «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду у кожному народі».
Свого часу, коли Божий Дух робив велику роботу в Самарії через Пилипа, між ними був один чоловік, він був ворожбитий, великі чудеса робив, знамена робив, і люди всі думали, що це велика Божа сила через нього робиться. Але коли Пилип почав робити чудеса і знамена Божою силою, то всі люди звернулися до Пилипа і почали приймати від нього оце покаяння, хрещення в Ісуса Христа. І ви знаєте, так само і цей Симон ворожбит, він так само покаявся. І він весь час тримався біля Пилипа, тому що він дуже дивувався з тих знамен, з тих чудес, які робилися. І ось коли мужі, браття, вони почули, що в Самарії зробилося таке велике чудо, що і Самарія навертається до Господа, посилають вони Петра та Івана туди, щоб вони прийшли. І ось коли Петро та Іван прийшли, вони дуже радувалися цією радістю, що і Самарія приймає Господа Ісуса Христа. І ось коли вони руки почали класти на людей, на них почав Дух Святий сходити. І оцей ворожбит Симон побачив те все, і він собі цього захотів. І він прийшов до них і дає їм гроші, і каже, дайте і мені таку владу, щоб коли я буду руки ложити на людей, Дух Святий на них сходив. І ось Петро, побачивши його серце, говорить, нема тобі частки в цьому, тому що ти пробуваєш у чий жовчий гіркий, в путах неправди, в тебе немає цього, ти не будеш мати частки в цьому. Цей чоловік собі думав зовсім другим путем Духа Святого получити, але ж Дух Святий не так получається, Дух Святий не так сходить, він сходить те серце, яке є сокрушоне перед ним, те серце, яке відкрите перед ним, де немає злоби, лукавства, обману, Дух Святий сходить на те серце. Ви знаєте, Слово Боже було сказане через Ісуса Христа, коли Христос сказав, що йому потрібно відійти від учнів. Учні дуже сумували у своєму серці, але він сказав їм так. Це написано в 14 розділі, в 16 вірші. «І вблагаю Отця я». Євангеліє від Івана, 14 розділ, 16 вірш. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може». Бо не бачить його, та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. Слава Богу! Слава Богу за ці слова, тому що Ісус нас не залишив самими. Він послав Духа Утішителя для кожного із нас. Саме слово «Дух Утішитель» говорить за те, що Бог, він утішає кожного із нас, тебе і мене. Тому що на дорозі життєвій, коли людина проходить, багато в неї трапляється тоски, багато трапляється переживання, багато трапляється такого, що потрібно потішити це серце. А хто краще цього зробить, як не Дух Святий? Тільки Дух Святий це може зробити. Тільки Бог може потішити так людину, що вона знайде дійсно цю опору в своєму житті і зрозуміє, вся надія її тільки на Господа. Вся надія її тільки на того, хто їй подає допомогу. Яку він руку завжди свою простягає для мене і для тебе, щоб нам допомагати. І ще написано так, це є Дух правди. Це є правда. Ми повинні любити істину і правду, щоб пробувати в цьому. Немає в ньому ніякої неправди. Він говорить істину і правду для дітей своїх. Все, що Бог запланував і чи планує зробити, він ділиться цими своїми дітьми. Він відкривається їм. І ми знаємо із життя перших християн, життя християнської церкви. Дух Святий, він брав дуже велику участь у житті наших перших апостолів, тих учнів, які проходили цією земною долиною, і вони їм смерть дивилася в очі, але вони цього не боялися, тому що Бог їх підкріпляв. І він брав участь з ними у тому всьому, що вони планували. Кожен день їхнього життя він їм казував, куди треба йти, як потрібно поступати, що повинно статися. Бог їм це відкривав, і вони свою надію покладали на нього. Хай нам Бог цьому допоможе, щоб ми своє життя доручали в руки Господні, щоб наше серце воно було посвячене для діла Божого. Ви знаєте, я згадую своє життя так само на другий день свят, як ми любимо казати. На другий день свят я так само дуже над цим роздумував і дуже ревнував за тим, щоб Дух Святий, він жив в моєму серці, щоб Бог посвятив моє серце. І весь цей час, коли ми згадуємо оці свята, коли ми згадуємо сошестя Духа Святого на перших християн, я так само радію, тішуся в серці своєму, тому що в той час я так само пережив оце велике переживання в тому, що моє серце посвятив Дух Святий, і він відвідав мене тим, що я відчув це у своєму серці, тому що я довго шукав його, я довго цього не розумів, що це таке є, я довго не міг зрозуміти, як воно відбувається в житті християнина. Невже Дух Святий, він може утішати, він може промовляти, він може говорити до серця мого, і
мені це дуже хотілося, але прийшов той час, другий день свят, коли я коліна свої схилив перед Господом, і ще були браття зі мною, своє серце відкрив і уста, і говорив: Господи, якщо ти є рядом тут, то прийди, війди в моє серце, наповни його своєю силою і благодаттю, бо я хочу служити тобі. Я хочу, щоб ти промовляв до мого серця, щоб ти говорив до моєї душі, я хочу жити з тобою, щоб ти надалі допомагав мені, тому що життя це подальше є нелегке. Але ти даруєш силу, ти даруєш підтримку і допомагаєш для кожного. Тому хай нам Бог цьому допоможе, щоб наше серце, наше життя були посвячені для нашого Бога. Йому хвала хай буде повіки. Амінь. Загальним співом будемо співати псалом. Пустиній, знойно, безплодний. Після чого буде спів хору. Yeah.
Будь ласка, сестри, будуть співати псалом. Дух Святий Небесний Голуб, будь ласка, Бог благословить. Після чого знову будемо слухати проповідь Божого Слова. Святой, ты тот, ком я нуждаюсь. Дух Святой.
Слава нашому Богу, брати і сестри. Маємо чудовий час, коли знову можемо згадувати про велику подію, яка сталася на цій планеті Земля, коли Дух Святий зійшов на апостолів, які пережили його присутність, його благодать, його силу і пережили помазання в своєму житті. Браті і сестри, коли хор співав пісню про гори, вогонь, гори палай, гори і не згасай. Мені пригадалися вислів одного чоловіка, який сказав, єдина церква, яка може світити, це церква, яка горить, горяща церква. Браті і сестри, ми повинні бути тою церквою, яку бачили б, як на вершині гори, те світло, і люди, які ходять в темряві, ходять в цьому світі, вони могли б потягнутися до цього світла. Тому що багато людей в цьому світі потребують світла Божого. Вони ходять в темряві і не мають виходу, і заблудилися на цих тяжких своїх дорогах. І один Бог дає вихід, і один Бог дає світло в життя, і міняє, переміна приходить в життя людини, яка зустрічається з вічним і небесним Богом.
Браті, сестри, цей день П'ятидесятниці, це ще є один доказ того, що Бог є живий, реальний, і Він стоїть за своїм словом. Ви пам'ятаєте, коли Ісуса Христа розп'яли, фарисеї прийшли до Пилата і обвинили Його, звинуватили, і сказали, що цей обманщик, цей неправдомовець, Він сказав, що третього дня воскресну. Але Ісус Христос, Він дійсно воскрес третього дня, і Він те, що обіцяв, те, що Він казав своїм учням, як ще при своєму житті, Він все виконав. І коли Він виходив, відходив від цієї землі, Він каже, не відлучайтесь від Єрусалиму, але ждіть обіцяного, поки на вас не злине сила Духа Святого, поки ви не будете хрещені Духом Святим. І апостоли, вони дочекалися. І Слово Ісуса Христа, воно вірне. Ще раз підтвердилося в цьому, що Ісус Христос, Він є дорога, правда і життя. День П'ятидесятниці – це свято, одне із свят, яке святкувалося ще в Старому Заповіті. Весь ізраїльський, всі чоловіки чи мужський пол мав з'явитися перед Боже лице 3 рази в рік. І це була Пасха, це був День П'ятидесятниці, і це було свято кущів. І в ці свята всей мужський пол ізраїльського народу мав з'являтися перед лице Боже в Єрусалимі, де була присутність Божа, мали поклонятися. І саме в День П'ятидесятниці люди святкували це день врожаю, свято врожаю. І саме в цей свято вони говорили про те, що своїми поступками чи своїм цим приходом в Єрусалим, вони говорили про те, що їхній благоустрій, їхній добробут, він повністю залежить від Бога. Тому що коли Бог переводив ізраїльський народ із Єгипту в обітовану землю, Він їм сказав, що як ви будете виконувати всі заповіді мої, які я вам сьогодні наказую, якщо ви будете ходити по моїх постановах, тоді я благословлю вас. Тоді ви будете мати благословіння в своєму житті, не тільки в фізичному житті, не тільки те, що ви будете вирощувати, чи те, що ви будете мати, це все буде із моєї руки. І це буде даватися мною тільки при тій умові, якщо ви будете виконувати заповіді мої і закони, і постанови, які я постановив. А якщо буде навпаки, вас постигне прокляття, до вас прийде, ви втратите все, ви не будете мати нічого. І ми бачимо з сторінок Євангелія, сторінок Біблії, Старого Заповіту, ми бачимо, що саме так Бог поступав своїм народом. Коли народ ходив по законах Божих, коли виконували заповіді Господні, це країна, в якій вони жили, вона була дійсно, яка текла молоком і медом. І народ ізраїльський переживав благословіння. В день П'ятидесятниці, саме в цей день, коли зібралися багато чоловіків зі всього Ізраїля в Єрусалим, щоб знову згадати це свято, з'явитися перед лице святого Бога і засвідчити про те, що все їхній добробут залежить від Бога, в цей день Бог зливає Святого Духа на своїх апостолів. Їх в тій кімнаті знаходилось, ми знаємо з сторінок Святого Писання, 120 чоловік. І в цей день Бог прославляється особливо. В цей день приходить народження церкви, церква народжується. Я згідний з братями, які кажуть, що церква народилася на Голгофі, так. Але як організм церква почала діяти саме від Дня П'ятидесятниці. І апостоли, на яких злилася сила Святого Духа, пережили особливі благословіння. І це було засвідчення для всіх людей, які прийшли в Єрусалим на поклоніння Богові. Вони чули їх говорячих на інших мовах і спитали, чи це не всі галилеяни, як вони можуть розмовляти мовами нашими, там, де ці люди проживали. Ми читаємо, там було скільки народностей. І вони чули цих людей, галилеян, які говорили іншими мовами, говорили їхніми мовами і звіщали про Божу велич, про Божу святість, про Божу могутність.
Браті, сестри, я хотів би сьогодні з вами звернути увагу на працю Святого Духа серед Божого народу в церкві, на декілька аспектів. Якщо ми будемо мати час, то ще хотів би звернути свою і вашу увагу на наказ апостола Павла для кожного християнина по відношенню до Духа Святого, як ми маємо відноситись до Духа Святого. Але давайте ми перше все ж таки почнемо із праці Святого Духа серед Божого народу. Дух Святий об'єднує нас, об'єднує Церкву Божу навколо Слова Свого, навколо Ісуса Христа. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, 15 розділ, і 26 вірш написано так: «А коли Втішитель прибуде, що Його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, Він засвідчить про мене, та засвідчите і ви, бо ви від початку зо мною». Отже, Дух Святий направляє нашу увагу на Ісуса Христа. І Ісус Христос, Він є голова церкви, і Ісус Христос, Він є Спаситель світу, Він є Спаситель кожного із нас, хто прийняв Його як свого особистого Спасителя. І Ісус Христос є наріжним каменем церкви своєї. Він сказав, що я збудую церкву, і ворота пекельні не здолають Його, не здолають її. Браття, сестри, Ісус Христос, Він є головна, центральна особа кожної проповіді, кожного проповідника, який стає на місце, чи на це місце, чи проповідає Євангеліє, звіщає для других народів. Ісус Христос є центральна особа кожної проповіді. Євангелія, Ісус Христос є центром всього Євангелія. Але й Дух Святий, Він направляє людей, які навіть не знають Бога, і коли вони чують Слово Боже, яке говориться до них про Ісуса Христа, того, який спасає, того, який прощає гріхи, Дух Святий касається їхнього серця і направляє їх до Ісуса Христа, до спасіння, до Царства Божого. Наступне, Дух Святий дає сміливість звіщати Слово Боже. Ви пам'ятаєте, коли апостоли були перший раз ув'язнені, коли вони були ув'язнені, і вони стали перед Синедріоном, їх фарисеї призвали, цей Синедріон зібрався проти них, і вони їм запретили, щоб вони говорили про це ім'я Ісуса Христа. Але Петро каже, що кого нам більше слухатися? Розсудіть між собою, кого нам більше слухатись, Бога чи людей? І, звичайно, апостоли, вони послухалися Бога і послухалися Його наказу. І 4 розділ «Дії святих апостолів» написано таке слово, 31 вірш. «Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже сміливістю». Після наповнення Духом Святим ці люди, які 12 апостолів, особливо я хочу звернути увагу, які при тому, коли Ісуса Христа брали в Гефсиманському саду, вони всі повтікали. Після того апостол Петро, він відрікається Ісуса Христа перед якоюсь служанкою, яка служила при домі первосвященника, і він, в нього не було сили сказати, що він ходив з Ісусом Христом. Але після того, як злинув Дух Святий, не тільки перед служанкою, а перед самим Синедріоном, він звіщає, що Ісус Христос – це є Спаситель, Син Божий, який посланий Богом Отцем на цю землю. Цих людей прийшла повністю переміна, їм була дана сміливість або дерзновення проповідувати про Ісуса Христа як Спасителя, якого Бог призначив ще перше закладення світу. І тому, коли Дух Святий касається серця людини, наповняє серце людини, Він дає сміливість або ж дерзновіння говорити про Ісуса Христа як Спасителя. Багато людей, ми, християни, живемо серед цього світу, і так часто ми змовчуємо про Ісуса Христа,
Ми можемо говорити про багато що, коли ми працюємо, коли ми зустрічаємось в коледжі десь, чи де ми в сім'ях зустрічаємось, ми можемо дуже багато говорити. Але так часто мало ми говоримо про Ісуса Христа як Спасителя, як того, який нам дав життя, дав нам нову надію. І так би хотілося, щоб ми були завжди сповнені Духа Святого, не тільки на словах, що ми говорили, але щоб нашим життям ми показували, що з нами перебуває Господь, що в нас живе Дух Святий, що ми є діти Божі. І хай би нам допоміг у цьому Господь. Наступне, на що я хотів би звернути свою увагу, Дух Святий, він дає дерзновіння або дає сміливість приходити нам до престолу благодаті, приходити перед лице Боже. Римлянам, 8 розділ, ми читаємо такі слова, записано 26 віршом. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями, а той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих своїх. Я думаю, що ви не раз у своєму житті чули свідчення, я також чув не один раз, коли люди свідкували про те, що серед ночі Бог, Дух Святий побуждав вставати і молитися. Ми не раз чули свідчення, коли просто серед дня приходило побудження, щоб молитися. І я думаю, що ви, багато із вас, переживали це у своєму житті. І саме це був той момент, коли потрібна була заступницька молитва, коли потрібна була для когось підтримка, коли потрібно було для когось якесь підбадьорення, можливо, та душа вже впала і не мала сили встати, або якась хвороба, або якась загроза ставала в житті того чи іншого. І Бог побуджував нас, або побуджував християн вставати і молитися. І багато людей свідчать, що я не знав, про що молився, але ж Дух Святий брав в уділ моє серце, брав в уділ мій розум, мої уста, і він говорив, і він ходатайствував. Отже, Дух Святий, він ходатайствує за нас перед Отцем Небесним з зітханнями невимовними. Браття, сестри, коротко ще звернемо свою увагу на накази, які апостол Павло дає для нас і давав для віруючих церков по відношенню Духа Святого. Перше, на що апостол, я хочу звернути увагу, і апостол Павло пише, він каже, не засмучуйте Духа Святого. Це написано в Єфесянах, 4 розділ, 30 вірш. Написано такі слова. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. На жаль, у нашому житті, у житті християн є такі моменти, коли ми засмучуємо Духа Святого. Засмучувати Дух Святий – це значить причиняти йому біль або причиняти смуток. І ми маємо у своєму житті пильнувати над тим, щоб не засмучувати Духа Святого. Чим ми можемо засмутити Духа Святого? Дивіться, далі апостол Павло пише саме про ті речі, які засмучують Дух Святий. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. Ми так часто звертаємо увагу на великі гріхи, ми їх називаємо великими гріхами. І ми так часто засуджуємо тих людей, які роблять великі гріхи. Але ми так часто мало вникаємо в себе, коли ми робимо ці речі, що я тільки що зачитав, і які засмучують Духа Святого. Ми повинні в своєму житті, я перше всього це говорю для себе, тому що я є недосконалий, і в моєму житті я так само звершую помилки, але ж так би хотілося, щоб в моєму житті Дух Святий радувався, щоб він не був засмучений, щоб він мав свободу діяти у всій повній силі. Наступне, ми не можемо, і від чого ми маємо утримуватися, ми не маємо вгашати Духа Святого. Це написано в першому Солунян, апостол Павло пише в 5 розділ, 19 вірш, написано «Духа не вгашайте».
Гасити Духа Святого ми можемо тим, що ми противимося Його вимогам, Його застереженням, Його наказам, Його наставленням. Цим ми можемо вгасити Духа Святого. Не раз Дух Святий говорить до нас, і з цієї кафедри, можливо, це просто слово звертається до мого чи до чиєгось серця, і ми кажемо, що це для когось другого. Це другим разом буде. І цим самим ми можемо засмутити Дух Святий. Ми маємо пильнувати над тим, якщо до нашого серця звертається Дух Святий, я маю відкликнутись на Його голос, і я маю звернути увагу на те, що мені говорить в тому чи іншому місці Дух Святий. Хай би Господь нам цьому допоміг. І ще одне, на що я хотів би звернути увагу, і апостол Павло звертає свою увагу у Слові Своєму, у Слові Божому. Ми це читаємо в Єфесянам, знову ж таки Єфесянам, 5 розділ і 18 вірш. Це вже вірш був зачитаний цими днями. «І не впивайтесь вином, в якому розпуста, а краще наповнюйтесь духом». Апостол Павло закликає всіх нас, щоб ми наповнювались Духом Святим. Хрещення Духом Святим людина переживає один раз у своєму житті. Наповнення Духом Святим – це залежить повністю від нас, від нашого життя. Як ми проводимо своє життя? Якщо я проводжу життя святе, чисте, бездогане, дух, і я шукаю Бога в своєму житті, обов'язково я буду наповнений Духом Святим, обов'язково Бог буде рядом зі мною, обов'язково я буду підчинятися голосу Духа Святого. І я буду наповнятися Духом Святим. Браття, сестри, ми можемо говорити на інших мовах, ми можемо гарно проповідувати, ми можемо гарно співати, але якщо в нас немає цього богошукання, чи по російській мові богоіскання у нашому житті, це не буде нам на це не є нашим показником спасіння нашого. Ми маємо працювати над тим, щоб Бог діяв у нашому житті, щоб ми наповнялися Духом Святим. І всі перегороди, які є у нашому житті, ми маємо працювати над тим, щоб вони були віддалені. Так, Бог допомагає нам, Бог звершує своє спасіння і працює Духом Святим у нашому житті. Але ж ми зі своєї сторони маємо прикладати всі зусилля, щоб Дух Святий мав свободу у нашому житті, щоб ми були сповнені Духа Святого, і щоб люди, які оточують нас, щоб вони запалювалися цим вогнем, і щоб вони бачили цей вогонь, що він палає у нашому серці. Я хотів би, щоб у нашому житті, у моєму житті, свобода для Духа Святого була завжди. Я хотів би, щоб кожного із вас Дух Святий брав свій уділ і використовував для слави своєї. Багато старших людей на цьому місці, і ви, може, кажете, що ви не знаєте мови і не можете свідчити для цих людей, які оточують вас. Але люди, ці, які оточують нас, вони дивляться за нами. Молодь, яка живе тут, в цій країні, народилися, і це вже є їхня країна, так само люди спостерігають за нами всіма. Люди дивляться, чи в коледжі, чи на роботі. Якщо я буду сповнений Духа Святого, якщо я буду підчинятися Духу Святому, я буду відділятися від цього світу, який оточує мене. Люди будуть бачити, що щось не так. Один брат свідчив, я не буду називати його ім'я, думаю, що він є тут, і він каже, що йому на роботі, працював і на роботі, нікому нічого не говорив, що він є християнин. І до нього одного разу американець підходить і каже, ти не такий, як всі. Він каже, що ти маєш на увазі не такий, як всі? Ну, каже, ти не такий, як всі, ти ходиш в церкву? Каже, так, ходжу в церкву. І каже, все зрозуміло. Браття, сестри, люди бачать наше життя. І так би хотілося, щоб ми не тільки своїми словами, але й своїми ділами свідчили, що є Бог живий, що Дух Святий перебуває на нас, що помазання Духа Святого є на нас. Хай благословить усіх нас Бог, і хай нам допоможе, щоб ми пильнували над тим, щоб проводити нам життя святе, щоб проводити нам життя те, яке би запалювало інших людей і приводило їх до Ісуса Христа. Богові хай буде слава. Амінь.
Співаємо загальним псалом. Ще два псалми, і буде проповідь заключна. Брат Юра Кузьміч, уже виходь співати. І після Юри молодь, псалом «Творець Вселенної». Прийди.
Сын Божий мирав, дар спасіння тобі завіщав. Візьми ж дар Ісуса тепер, прийди, прийди. Творец сиєй дай Бог любящий, на землю для людей послал, родного сына тьму царящую, и для людей спасенье дал. Любовь Творца непостижима. На смерть родного сына, чтобы за грешный мир он был распят. Земною не
обретать спасение плоть. Любовь Творца непостижима. Какой отец, какая мать, отдаст на смерть родного сына, чтобы за грешный мир, чтобы за грешный мир он был распят. Любви его не опишу я, не передам, не расскажу. И день, и ночь, и ранним утром я лишь о милости, я лишь о милости его прошу. Нашому Господу, дорогі брати і сестри, за Його благословення і милість, яка явлена до нас. Я думаю, що ми повністю осознаємо, хто ми є, і якщо істинно діти Божі, і вопіє Дух Святий в нас, Ава Отче, це велика радість і утішення для нас. Дорогі мої, Господь дозволив нам уже другий день згадувати. І браття читають, здається, все вже переказали і сповістили про пришествіє Духа Святого, яко послав Син Божий. Дорогі брати і сестри, але ще і наше зібрання приходить до закінчення в тому, щоб нам ще звершити молитву благодарності, хвали Всевишньому Богу. І сестри проспівали цей псалом, і там слова «Ава, Отче». І Слово Боже каже, що ніхто не може назвати Господом, Отцем, нашого Отця Небесного, як тільки Духом Святим. Браті і сестри, чому? А тому, що це усиновлення. Дух Святий посланий, щоб усиновити, браття, зробити наслідниками, щоб наслідниками нашого Царства Божого, яке приготовив наш Господь Ісус, і бути сонаслідниками Христу в Царстві Небесному. Слава Йому! Хвала Йому, браття і сестри! І тому давайте отак от готуватися до того, щоб прославити всемогутнього вічного Бога. І тому що іначе ми не можемо так прославити, каже, як прославить Дух Святий. Коли? А коли Він наповняє? Коли серце переповнено Його благодаттю, коли наповнено силою Святого Духа, і приходить радість небесна, і наше повне осознання, і немає ніяких преград для того, щоб Дух Святий наповнив наше серце, і уста вихваляють Його. О, Господи Боже мій! І я думаю, що нам багато треба ще потрудитися в тому і доходити в тому плані, щоб істинно ми бачили служення Духа. Амінь. Служення Духа, де б Святий наповняв. Я пам'ятаю ті моменти, де і не раз ви, може, пам'ятаєте, старші люди, як от проходить молитва, і навіть когось одного, я пам'ятаю, в одному собранні сестра ісповнилась Святого Духа, і пішло пєння з Святим Духом, і уста, і, здається, цілий псалом проспівала, а церков назидається в той момент, тому що це Дух Святий воспіває. І не було, здається, ніякого приткновення, стіснення, отак мало бути, це служення Духа. Браття і сестри, на сьогодні воно так умовкло, і хотілося, щоб воно повернулося. Сьогодні було нагадано той момент,
як Дух Святий водив і вів, і казав, і я напоминав один раз, коли нам зібратися, коли розійтися, коли де, в якому місці зібратися, тому що було переслідування християн, і переходили з хати в хату, щоб разом склонити коліна свої, Господи сил, і сповниться Святого Духа, той небесної радості, і разом помолитися, заспівати псалом і послухати Слово Боже. І не було тої науки, яка на сьогоднішній час, як багато роз'яснюється, говориться. Ну і здається, нам потрібно вже більше розуміти, пізнати. Але, дорогі мої брати і сестри, це робиться і приймається вірою, яку ми маємо через Слово Боже. Я буду читати Слово Боже, і ми, звичайно, повторюсь, тому що, здається, все прочитано і сказано, але хай Господь благословить нас знову і знову, тому що Христос – це обітування Боже. І я хочу нагадати, що воно ісполнилось, і що Господь обіцяв. І Він казав в 16 розділу Євангелія від Івана, «Но я із 7 вірша, но я істину говорю вам, лучше для вас, щоб я пошел». Ибо если я не пойду, утешитель не придет к вам, а если пойду, то пошлю его к вам. Он, придя, обличит мир о грехе и о правде и о суде, о грехе, что не верует в меня, о правде, что я иду к отцу моему, и уже не увидите меня, о суде же, что князь мира сего осужден. Еще много имею сказать вам, но вы теперь не можете вместить, когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину, ибо не от себя говорить будет, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. Он прославит меня, потому что от моего возьмет и возвестит вам. Аллилуйя! Слава нашему Господу, братья и сестры! І на цьому, звичайно, можна зупинитися і говорити, і перевіряти самих себе. Он прийде, но облічит мир о грехе, о правді і о суді. Дорогі мої брати і сестри, і, звичайно, я зачитаю друге місце, це Послання дії святих апостолів, другий розділ. І з 14 вірша прочитаємо. «Петр же став судді над статтю, возвисил голос свой, і возгласил им, мужи иудейські, все живущі в Єрусалимі, сие да будет вам известно, и внимайте слова моїм. Они не п'яны, как вы думаете, ибо теперь третий час дня, но это есть предреченное пророком Иоилем. И будет в последние дни, говорит Господь, и злию от Духа Моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши, и дочери ваши, и юноши будут видеть видения, и старцы ваши сновидениями вразумляемы будут, и на рабов моих, и на рабынь моих в те дни, и золю от Духа Моего, и будут пророчествовать. Слава нашему Господу, братья и сестры, это то, что обещано Сыном Божьим. И в той день Пятидесятницы зійшов Дух Святий, дорогі мої брати і сестри, і цей шум, який вчинився, це Господь вчинив цей шум, щоб оті всі народи і все і піднебесної, як написано, там десь 15 народностів, і вони зійшлися на це місце, зійшлися на цей шум, і почули, всі говорять іншими мовами, і говорять нареченням, в якому вони знаходяться, в якому вони живуть, і знають це наречення. А вони всі говорять на цьому нареченні. Ну що ж це таке? Чи не всі вони галілеяни? Галілеяни. Але як вони розуміють, як вони знають ці всі мови? Дорогі мої брати і сестри, неодумені. Інші насміхалися і кажуть, вони п'яні.
Господи Боже мой, але Петр, исполненный Святого Духа и той первой любви, благодати и силы Святого Духа, який наповнив его Дух Святий, він встає з 11-ю и возвещає їм, що вони не є п'яні, як ви думаєте, але це є предреченное пророком Іоїлем. Аллилуйя! Ви читали, можливо, може хтось знав із тих народів і, може, мав те пророчество і читав то пророка Іоїля, дорогі мої брати і сестри, і це сповнилось у свій час, послав Господь Бог, дорогі мої брати і сестри, і це закінчилось. Ні, Господь послав на землю Духа Святого, щоб він готовив свою церкву, амінь. Щоб готовити церкву свою, возвіщати, навчати, тому що сказано, що він научить, він сповістить, він буде в вас і з вами буде, Господи Боже мой. І хто напише той закон Божий, який дарований нам на скрижалях нашого серця, це Дух Святий, алілуя. Тому що це обітування Святого Духа. Тому що ми часто читаємо, що ми не під законом, ми під благодаттю, і тим, здається, хтось утішається. Але, браті і сестри, благодать є в тому, що закон Божий, написаний на скрижалях твого серця, не просто на папері, не на кам'яних скрижалях, який був записаний закон Божий перстом Божим, але Дух Святий написав, алілуя, показав путі свої, і навчає понині, і відкриває нам розуміння і познання до Слова Божого, да ми розуміли його, дорогі мої брати і сестри. І тому, каже, ви запечатлені, як до Єфесянам, перший розділ. Здається, говориться Слово Боже, якби прямо до нас сьогодні. Це перший розділ із 13-го вірша. «В ньом і ви, услышав слово істини благовествування вашого спасіння і увірував в нього, запечатлені обітованим Святим Духом». Алілуя! Который есть залог наследия нашего для искупления удела его в похвалу славы его. Хвала йому, браті і сестри, і це слово для нас. Для нас сьогодні, браті і сестри, ми почувши Слово Боже і увірував в нього, а тепер в серце наше післав Господь Дух Святий, і радость небесна зійшла, дорогі. Господь послав із милості своєї, але він, каже, дає Духа Святого повинуючимся йому. Там апостол Петро говорить, дорогі мої брати і сестри, і каже, на жажду ще є і зілю от Духа моєго. Господи Боже мой! І здається, є такі можливості. І якщо це для всіх, браті і сестри, хто тільки увірує, хто тільки пізнає, хто тільки прийме, браті і сестри, для вас, для дітей ваших, для всіх дальніх, кого тільки покличе Господь. Браті і сестри, ми все призвані Господом. Амінь. Алілуя. Ми призвані Словом Божим, яке Господь послав у наше серце. Амінь. І призвав Господь на путь житті, і не просто на путь житті, а щоб ми по ньому йшли в царство вічного Бога. Алілуя. Слава йому, браті і сестри. Хвала йому, це благословення Божеє. І якщо ми призвані Господом, браті і сестри, то для кожної душі і навіть оцих дітей, які серед нас, є дар Святого Духа, обітування і зліяння в серце святої благодаті Божої. Алілуя! І сьогодні було зачитано і нагадано, як в городі Самарійському почули Слово Боже, увірували. Але послали, коли апостоли почули, що вони увірували, послали мужей Божих апостолів. І вони прийшли, возложили руки, а на них зійшов Дух Святий. Алілуя! А подивіться, що сталося в домі Корнілія, браті і сестри, коли написано, що Петр пролужав ще реч, а Дух Святий зійшов на них, і вони стали говорити новими мовами. Алілуя! Яка благодать Господня! Яке це утішення, яка це радость, спасіння, утвердження, як залог Святого Духа, браті і сестри, на то, що ми обітування належить нам, алілуя, і ми будемо мати його, алілуя, якщо
як ми що в вірі дійдемо до кінця, браті і сестри, але бувають моменти, що можна втратити це. І сьогодні було нагадано, не горчайтесь, Святого Духа, котрим ви запечатлені в день скуплення. О, Господи, Боже мой, і потому там каже, там і ніякого слова, да не сходить тут з уст ваших. Дорогі мої, храним, хранити эту драгоценність, браті і сестри, треба так хранити, треба так берегти, дорогі мої, потому що в один момент, я нагадаю, це ще місце, і ми будемо приходити до молитви. Хай Господь збереже, але ж це попередження для всіх нас. Положилось мені на серце це нагадати. Ви знаєте, як один момент, як пророк прийшов у дом Ісея, як прийшов у дом Ісея помазати одного із синів на царя. І він прийшов, і коли Господь йому указав на Давіда, то він каже, ось він, помаж його. І він коли вилив свій єлей на його, помазав його єлеєм, то зійшов на нього Дух Божий, алілуя, і почивав на ньому. І від того часу, коли він був помазаний, зійшов на нього, почив на ньому Дух Божий. Я розумію, Дух Божий, Дух Святий, це Божий Дух, це одно і то саме, дорогі мої брати і сестри. І тому він беріг, він, ну, як його Дух Святий наповняв, як його... Яке він мав вдохновення, і я розумів, на тих полях, де він пас овечки, а його Дух Божий наповняв. І не тільки тоді, але коли він втікав, ішов, і самий там злословив його, кидав камні, пиллю, і він власен був, тому що були ворожені люди біля нього. Але Дух Святий йому був, і казали, позволь, скажи, та ми знімемо голову йому. А каже, Господь дозволив йому, то чого? Я маю щось робити проти нього. І там був Дух Божий. І тоді, коли, може, десь в пещері ховався, а там Дух Святий наповняє його уста. І сьогодні ми тішимося тими словами, псалмами, які сходили із уст його. Дорогі мої брати і сестри, а скільки ми сьогодні співаємо, і невичерпний, здається, той дар для нас, які пісенники остались для нас, і ті псалми вдохновені, які сьогодні торкаються наші внутрішні. Амінь. Як хор співає, чи хтось заспіває той псалом, здається, Господи, Боже мой, ето силась, ето Дух Святий влагав, оте давав йому ті псалми, і то. Але в один момент, знаєте, не поборствував Давид, не поборствував, і прийшов гріх у його життя. І втратив оту радость, не стало тої радості, може, не стало пісень. І каже, сльози для мене стали хлібом. І він шукав, де втратив, але Господь його не оставив. Знаєте, він послав пророка свого і нагадав йому, і сказав йому, а хто це робив? І тому що і на Нафані був Дух Божий. Алілуя! Слава Господу, браті і сестри! А сьогодні, здається, ще в більшій мірі Господь має діяти в останнє время, коли Дух Святий наповняє кожне серце. І якщо кожне серце наповняє Дух Святий, браті і сестри, то там має бути повнота любві, повнота благодаті, чистота, святость, істина, браті і сестри, і обітання в церкві Духа Святого, і соєднання любві, воєдіний організм, ето церков Божа, тіло нашого Господа Ісуса Христа. І потім, браті і сестри, да прийдете вдохновення для нас, хранити завіт Божий. Я зачитаю місце Писання, це Псалом 50, із 9 вірша. «Окропи мене іссопом, і буду чист, омой мене, і буду білее снега, не дай мне услышать радость і веселье, і возрадуються кості тобою сокрушенные. Отврати лицо от грехов моїх, і згладь всі беззаконія мої, серце чистое сотвори во мне, Боже, і дух правий обнови внутрі мене, не отвергни мене от лица Твоего, і духа Твоего святого не отніми от мене. Возврати мне радость спасения Твоего, і духом владычественным утверди мене, Господи Боже мой, як шукав Давид, як він кликав до Господа, як він шукав,
отої милості Божої, щоб радость спасіння, радость благодаті була возвращена в його серце. Господи Боже сил, а можливо в нашому собранні знаходиться хтось, який де гріх розділив, і не стало тої радості, а був свій час хрещений і наповнений Духом Святим, той чудно небесною радостю, бо незабутний той день і той момент, і я пам'ятаю, коли Господь наповнив мене Духом Святим, там на Волині, в одній хатині, я якось нагадував вчора, де покрита була солом'яною кришою, але там зібралися діти Божі, там зібралися жаждуючі серця, там були ті браття, які в молитві несли нас до Господа ще в підліткових роках. І Господня благодать злилась, на дворі мороз, пурга, але в тій кімнаті зійшов отой огонь, про який сьогодні співають, про який сьогодні говоримо, огонь Святого Духа у наші серця. І там для нас була п'ятидесятниця, тому що з наших серця злинув Дух Святий. Алілуя! І Він проводить мене через все життя моє і хранить путі мої. Алілуя! Він возвіщає мені, як мені поступати. Амінь! Він указує мені путі Господні і указує на слово істини. Алілуя! І я благодарю мого Господа Раманау Дескімін. О, дорогі друзі, для нас все дано в тому, щоб церкові сповнялась Духом Святим, щоб ми зустрічали друг друга глаза в глаза і ніякого запинання не було. І якщо твоє серце чисте, і ти з Господом в общенні, тебе нема препятствий, алілуя, склоняєсь перед лицем Господнім, ти радуйся, ти восхваляєш ім'я Боже і сповняєш Духом Святим, амінь. О Господи, забережи нас от всякого гріха, от всякого зла забережи, щоб Дух Святий не був угорчений, щоб він не був не унижений в нас, але щоб ми мав свободу, щоб ми не ходили своїми помислами і не ставили себе або щось своє на перші плани, або возвищає себе другими брати і сестри, тому що Бог смиренним дає благодать. Слава Йому! Дорогі мої брати і сестри, і получити Божу благодать, Божу силу і милость від Господа, браті і сестри, в смиренні іти до Нього. Хай Господь благословить. Ми будемо закінчувати це зібрання і йдемо до молитви. Разом з тим, нагадаю, що ми вчора були в двох церквах, в Трайсіті, і брати і сестри передавали вам щире вітання, хай Господь благословить. Одна нужда, яка поступила сюди. Брати та сестри, помоліться за чоловіка, щоб Господь дав покаяння і перемінив життя. О Господи Боже, зроби Дух Святий, Ава Отче, благослови Церков Боже. Давайте скажемо Господу про цю нужду, щоб Господь доторкнувся Духом Святим до того серця. Я знаю, що все багатьох є, які сьогодні не подали записочок, але ваші, може, сини чи дочки, вони далеко, а ваше серце скорбить. Взивайте, є сила благодаті і любві божественної, і Дух Святий хай торкнеться їх зі сердець. А можливо, у вас когось є нужда, ви можете сказати перед лицем Божим і перед церков'ю, і ми помолимось. Браття, сестри, я хочу вас просити, щоб ви вознесли молитву за нашого двохмісячного синочка, який родився з збіченою почкою, і яка погано функціонує. І завтра будуть робити тест, по якому будуть визначити, яку операцію будуть робити йому. Я вірю, що Бог може зцілити. І я хочу, щоб ви молилися, Бог його милості. Якщо не так, то хай рука Божа буде при руках речів. Помолимося, хай Господь явить милість. Можливо, ще в когось є. Помолимося, хай Господь буде там з ними. І разом з тим, я там бачив, ми тут молилися за Дранчука Павла, який повредив своє плече, і сьогодні рука мало движеться, але вже
трошки двигається. І він дякував за молитви і разом з тим просив ще помолитися за нього, хай Господь явить милість. Дорогі мої брати і сестри, давайте з вдохновенням ідемо з вірою живою до нашого Господа Ісуса, щоб з'єднатися нам з тим, прославити Його, возвеличити ім'я Сина Божого і сповнившись Духом Святим, і мати все вдохновення тому, щоб хранити життя свою і чистими ходити перед Господом. Хай Господь благословить, склоняємо коліна для молитви. Амінь. За дар благодаті Твоєї і утішення Святого Духа, слава Тобі, Христос, ібо то милость Твоя, Господь, ібо Ти положив в Твоїх планах, Господь Ісус, коли возносився від землі, Боже святий, правдний, Сину Божий, слава Тобі, слава Тобі, Ти приніс весь спасіння, Ти відкрив нам путь к житті вічної, Боже, Ти возвратив нас к радості у світ, алілуя, Ти освободив крамене руда скрамараудас, Ти послав милость Твою, армараудас, і я благодарю Тебе, Господь, ібо Ти омил кров'ю Твоєю святою, Боже мой, амінь, слава Тобі, Христос, але Ти обітування Твоє оставив, що я не оставлю вас сиротами, Господи Боже, хвала Тобі, слава Тобі, Боже мой, ібо Ти ісполнив крамараудас, алілуя, в день П'ятидесятниці, Боже, ми згадуємо сьогодні, бо Ти післав Духа Святого. Слава Тобі, хвала Тобі, Христос.
І ти є сьогодні хрестящий Духом Святим, і кожна душа, жаждуща твої благодаті, приходя до тебе, получає милость, получає мир, получає Дух Святой, алілуя, на Господі, котрий з нами є і з нами прибуває. Прибудь, благослови нашу церковь, Господь, алілуя, ребес, кребараудес, даби кожна душа позаботилась, раманаклаудес, а в очі гремен, за очищення, Господь, для того, щоб Дух Святой, амінь, обітаючий во внутрості, раманаудес, не був огорчений, алілуя, но послав радость спасіння, житті вічної, Господь, і утішення, і наповнявся тої небесної чистою любов'ю, амінь, друг до друга, Господь, дорогой, до слова житті, до обітувань твоїх, Боже, прибудь, благослови твою благодаттю, і сповни Святого Духа, і одари дарами Духа Святого Ременегейдес, Господи, Боже мой, Ісус, благослови, приготовь тих сосудов, Господь, котрі могли прийняти дари Святого Духа. Господи, благослови, раді імені Твого молим Тебе і просим Тебе милості Твоєї. Господи, Боже мой, Ти знаєш і чув оці записочки. Боже, оце чоловік, який ще не прийняв Тебе, Христос. Боже, просьба, моління наше до Тебе. Господь Ісус, коснися його серце. Боже мой, кременаудес, даби воно прийняв весь к щастю душе своєї, ко спасенню, Боже мой, даби життя перемінилась. І благословення прийшло, і мир в дом. Благослови, Господь. Брат Віталік просить за синочка. Господи, Боже мой, вступися, Ісус. І я вимілость Твою, Рамена Балабала Глаудес. А в очі Рамена Гейдес. Господи, і сили його, Рамена Гаудес. Да поставить ще раз, Господь, побачить чудеса Твої, Рамена Гейдес. Алілуя! Алілуя, бо Ти твориш це Духом Святим, тому ми просимо і милості Твоєї, і зцілення. Господи, Боже мой, сестра заявляла, Господи, яви милость Твою над домом сина і над самим сином. Господи, Ти властелін, Господи, все во власті Твоєй, яви милость Твою, а в очі Ти знаєш, що вчинити там. Но дай мир, радость і покой спасіння. Прибудь, Господи, бо Ти сильний, і зцілити, Боже мой, властелін неба і землі. Хвала Тобі, Боже мой, розпусти нас миром Твоїм. Ми хочемо іти, Господи, з той благодаттю і наповнений радостю, вдохновенням о Духі Святом, о той небесної радості, Боже, даби наша повна надіжда була на Тебе, Боже. Храни в домах, храни в дорозі, дай нам мир, Господь, радість Твою у кожне серце, любов Твою, Боже мой, даби нам позаботитися о том, Господь, і руйнувати о діле істини Твоє, Боже. Да буде милость Твоя над нами, а Тобі єдиному даби честь. Хвала Тобі, слава Тобі, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Будь тот, которым я иду с Тобою, и где я могу к Тебе прильнуть. Я же помню, что со мною было до незабываемой поры. Я б тогда навеки бы погибла, если б не пришел с любовью Ты. И теперь я не могу представить, что была б без силы я Твоей, без Твоих живительных познаний и без утешений средь скорбей. Проходя ж с Тобой долиной плача, нахожу источники Твои, и они становятся удачей и находкой на моем пути. Дождь Твоих святых благословений омывает блеклую листву и смывает пыли наслоения, и в долине плача я цвету. За все это полное признание, благодарность приношу Тебе, посещай и дальше утешая, Дух Святой, меня здесь на земле. Слава Богу. Аминь. Слава Богу.
песчинку малую в глубине морской, средь толпы людской я обрела забытая, усталая. В это счастье верить невозможно ли? Поднял ты со дна меня ничтожную, весь ненужный бережно мыл и назвал меня жемчужиной. Жила бы я, как все, в безнадежной тьме, слепой беспечности, как проник ко мне твой небесный свет, оживляя дух мечтой о вечности. Счастье верить невозможно ли? Поднял ты со дна меня ничтожную, весь ненужный бережно мыл и назвал меня отражая образ твой. В это счастье верить невозможно ли? Поднял ты со дна меня ничтожную, весь ненужный бережно мыл назвал меня жемчужиной. В это счастье верить невозможно ли? Поднял ты со дна меня ничтожную, весь ненужный бережно мыл назвал меня жемчужина. Слава Богу. Брати і сестри, я хотів би, щоб кожен із нас, сидячи на цьому місці, як ми співали псалом, продовжували молитися. О, Дух Святой, Тебя умоляєм, благослови і силу ізлей. Дорога церква, брати і сестри, сьогодні і вчора ми так багато говоримо про це свято. Я розумію, коли свято, тоді люди радіють. Тоді люди відчувають особи піднесення.
Коли свято на серці радість і мир, хочеться славити Господа, саме по собі виривається хвала із уст наших, із нашого серця, з глибини нашого серця. Нехай би сьогодні це було в цьому служінні. Він достоїн, щоб ми його прославили і його возвеличили. Читаю місце Слова Божого, дії святих апостолів, вже нам було прочитано в це місце в вчорашніх служіннях. Сьогодні давайте вислухаємо ще. Дії святих апостолів, перший розділ, з 4-го вірша. «І собрав їх, он повелел їм, не отлучайтесь із Єрусалима, но ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня. Ибо Иоанн крестил водою, а вы через несколько дней после сего будете крещены Духом Святым. Посему они, сойдясь, спрашивали, говоря, не все ли время, Господи, восстановляешь ты царство Израилю? Он же сказал им, не ваше дело знать времена или сроки, которые Отец положил в своей власти, но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, и во всей Иудее, и Самарии, и даже до края земли. Слава нашему Господу! Останній раз бесіда Ісуса Христа з учнями, остання зустріч на цій землі, після чого був піднятий Ісус Христос облаки на небо від учнів. І ось останні слова, я думаю, вони вкарбовувалися в кожне слово, кожна буква в серця апостолів. І ось він так сказав, не отлучайтесь от Єрусалима, но ждіть обещаного. Щось останнє Ісус Христос пообіцяв учням. І останні слова, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. І будете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії, аж до краю землі. Брати, мої сестри, я не знаю, чим ми задумувались над тим, коли чи то потрібна велика сила для того, щоб бути свідком Ісуса Христа. Я так глибоко вникав в це місце Слова Божого і дійшов до того, що потрібна сила, навіть ще більша потрібна сила, щоб бути свідком в Єрусалимі, чим на кінець світа. Більша потрібна сила, щоб бути свідком Ісуса Христа в Єрусалимі. Там, де тебе всі знають. В тому селі, де про тебе всі знають, про твоїх батьків знають. Знають, як тебе звати, як ти жив до цього часу. Яка потрібна сила, щоб бути свідком Ісуса Христа? Ісус Христос сказав учням, ви приймете оцю силу і будете моїми свідками. Оці прості рибаки, прості люди, які займалися риболовством, на них Ісус Христос забажав виляти силу свою. І ось ми в ці дні згадуємо, як вони отримали цю силу, як вони прийняли те, що обіцяв їм Ісус Христос. По-перше, вони виконали те повеління, яке їм Ісус Христос сказав. Не відлучайтесь від Єрусалиму, а ждіть. Вже ось тут апостол Петро, він не казав, я йду ловити рибу. Він ось тут 10 днів перебуває разом, моляться. Всі вони, одна думка, одне бажання, ось отим живуть, ви приймете силу. Не відлучайтесь, будьте разом, чекайте. І чекають. Написано, через декілька днів. Можливо, день-другий пройшов, і в декого думали, думка приходила, ну, щось нема того, що обіцяв Христос. Але ми бачимо, що вони чекали. Вони чекали того, що почули, що їм Ісус Христос пообіцяв. Ви приймете силу. Брати і сестри, для того, щоб бути свідком, я іще нагадую, потрібна сила. І коли ми читаємо далі, ось як почалася праця Духа Святого на землі, як почали працювати учні, як вони почали використовувати ту силу, як вони почали бути свідками Ісуса Христа, сміливими свідками. І ось, коли ми читаємо третій розділ дії святих апостолів, той самий Петро, той самий простий рибак іде з Іваном до храму в час молитви 9-ї, і там при дверях красних сидить хромий, якого приносили на те місце, що він просив милостини в людей для прожиття. І дивиться ось цей чоловік на цих людей. І Петро, зійшлися їхні очі, і Петро каже, те, що ти просиш мене, я не маю. А те, що маю,
те даю. Аба Отче, простий чоловік, те, що від нього людина хотіла б отримати, він того не має, але він щось набагато більше має. Каже, те, що я маю в ім'я Ісуса Христа, встань та й ходи. І бере його за праву руку, піднімає його і укріпляється в цей момент його ступні коліна, і почав скакати хромий. Ви приймете силу. І там написано, коли ми читаємо, зібрався весь народ при творі Соломонової, дивлячись на це велике чудо, тому що пізнавали, що це той чоловік не відходить від цих людей, який сидів і просив милостиню. Зараз він ходить своїми ногами. І ця вістка рознеслася, і цю вістку почули книжники, первосвященники, прикликають учнів і говорять, якою ви силою це зробили, яким ім'ям це ви зробили. І ось, подивіться, апостол Петро говорить такі слова в третьому розділі. Увидів ето п'єт, сказав, з 12 вірша, увидів ето п'єт, сказав народу, мужи ізраїльські, що дивитесь йому? Или что смотрение на нас, как будто бы мы своей силою или благочестием сделали это, то, что он ходит. Бог Авраама, Исаака, Иакова, Бог отцов наших, прославил Сына Своего Иисуса, которого вы предали и от которого отреклись пред лицом Пилата, когда он полагал освободить его. Но вы от святого и праведного отреклись и просили даровать вам, человеку убийцу, а начальника жизни убили. Сего Бог воскресил из мертвых, чему мы свидетели. Ось той простий чоловік, Петро, який 2 місяці назад перед простою людиною, служанкою, каже, я не знаю цього чоловіка. Другий раз повторяє, я не знаю цього чоловіка. Третій раз відрікається від Христа. Зараз перед високими людьми стоїть. Перед всім народом, який зібрався, і каже, нехай буде вам відомо. Якщо ви дивуєтесь з цього, з якою ми це силою зробили, то це ми не своєю силою зробили. Це зробив той, якого ви розп'яли, від якого ви відреклися, якого ви предали на смерть. Але Бог його воскресив із мертвих, чому ми є свідки? Брати і сестри, це робить сила, яку получив апостол Петро в день П'ятидесятниці. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. І Петро сміливо завіряє, що ось це той поставить цього чоловіка здоровим перед вами, якого ви розп'яли. Небагато часу проходить, оці ж самі люди, бачать, що ця вістка розповсюджується по всьому Єрусалиму, вони прикликають цих людей і кажуть, скажіть, якою це ви силою зробили, яке ім'я ви це зробили. І ось знову Петро до цих людей говорить, високих людей, говорить в 9 вірші 4 розділу такі слова. «Если от нас сегодня требуют ответа в благодеянии человеку немощному, как он исцелен, тогда будет известно всем вам и всему народу израильскому, что именем Иисуса Христа Назарея, которого вы распяли, которого Бог воскресил из мертвых, им поставлен он пред вами здрав. Он камень». Он есть камень, пренебреженный вами, зыжущими, но сделавшийся главой угла, и нет ни в ком ином спасения. Брати и сестри, Петро запевняє, завіряє їх, що це якраз ім'ям Ісуса Христа, оцей чоловік, перед вами стоїть здоровий. Це якраз ім'я Ісуса Христа і силу цього чоловіка, якого ви розп'яли. Про якого, коли вам прийшли сторожі і сказали, що він воскрес, віддали їм багато грошей, і сказали, ідіть, кажіть, що учні його вкрали. Ось ці учні перед вами стоять і кажуть, що ми є живі свідки того, що він є воскресший, що він є живий, і його ім'ям, ось цей чоловік, який сидів при дверях храму, він ісцелений їм. Брати мої сестри, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Ми бачимо, люди дивуються, старейшини, книжники, народ дивується, хто це зробив, яке ім'я це звершено. І апостоли, маючи таку нагоду свідчити всім людям, коли їх призивають особливо, ось ці старейшини, вони їм свідчать
і завіряю, що це зроблено ім'ям Ісуса Христа. Брати і сестри, ви приймете силу. Як потрібна сила для того, щоб бути свідками? І Петро каже, ми є живі свідки. Йому забороняють, йому кажуть, не говоріть. А він каже, розсудіть самі. Чи то буде справедливо перед Богом більше слухати вас, ніж Бога? Ми не можемо не говорити про те, що ми бачили і що чули. Не можуть зупинити Петра, тому що він має силу. Йому забороняють. Написано там далі, ми читаємо, його, на його кладуть руки і в темницю садять учнів. Але ангел Господній виводить ночі і каже, ідіть і говоріть, станьте в храмі і говоріть про ім'я Ісуса Христа. І на ранок посилають, щоб їх привести до себе старейшини, і там не знаходять їх. Сторожа стоїть, двері темнічні закриті, а в'язнів нема. І приходять до нас, і кажуть, вони ось ті стоять знову в храмі і проповідують. І вони вже тоді, не прикладаючи ніяких зусиль, приводять їх і говорять, чи ж не на крепку ми вам заборонили говорити про це ім'я Ісуса Христа? Це вже ми в 5 розділі читаємо. І Петро знову говорить, з 28 віршу читаємо, «Не запретили ли ми вам накрепко учить о імені сьом? І от ви наповнили Єрусалим ученням вашим, і хотіте навести на нас кров того чоловіка? П'єш же і апостоли в ответ сказали, «Должно повиноваться больше Богу, нежели человека. Бог отцов наших». Воскресил Иисуса, которого вы умертвили, повесив его на древе. Его возвысил Бог десницей своею в начальника и спасителя, дабы дать Израилю покаяние и прощение грехов. Свидетели ему все мы и Дух Святой, которого Бог дал повинующимся ему. Свидетели ему мы и Дух Святой. Брати и сестри, ничто не может зупинити, коли людина має силу. Я пригадую, коли мій тато розказував, коли мій дідусь розказував, як в наш час, в їхній час зупиняли, щоб ніхто не говорив про ім'я Ісуса Христа. 70 років зупиняли і не зупинили. Але коли я зараз дивлюся, і біллю огортається моє серце, оця свобода, я бачу, нас зупинила. Апостол Павло каже, «Ібо я не стижусь благовествування Христова, ібо воно є сила Божія». А сам Ісус Христос каже, «Ібо хто постидиться мене і моїх слів роді цьому перелюбному і грішному, того постидиться Син Чоловіческий, коли прийде у славі Отця зі святими ангелами». Брати і сестри, давайте ми сьогодні провіримо, чи ми не соромимося сьогодні благовествувати ім'я Христа. Давайте ми подивимося на своє життя, як ми є свідками в Єрусалимі серед людей, які нас окружають на наших роботах, в школах, в коледжах, вдома і на всякому місці. В Єрусалимі, чи ми є свідками Ісуса Христа, чи ми маємо силу свідчити. Брати і сестри, чи не трапляється з нами щось таке, що ось ми в домі молитви, ми зодягнені правильно, як прилічно святим, але через годину можна побачити нас в магазинах в одежах цього світу. Це говорить про те, що ми не маємо сили бути свідками в Єрусалимі. Це говорить про те, що ми чогось соромимося. Брати і сестри, я пам'ятаю не раз, коли ось десь заїдеш в інший город і не знаєш, де віруючі, можна було побачити. Можна було зразу підходити і казати «Слава Богу, скажіть, де тут віруючі?» І то був 100%, що ти правильно зустрівся з чоловіком, що він є християнин. На превеликий жаль, зараз часто можна ошибнутися. Ви приймете силу, брати і сестри. Можливо, ми її вже втратили. Можливо, ми її не маємо. Та я хочу сказати, що сьогодні, в цей день П'ятидесятниці, є для тебе, для мене можливість повернути її. Прийти до нашого Господа. І він готовий виляти на жаждуще серце, він готовий наповнити його силою свише Духом Святим, щоб ти мав безсоромно йти за Господом і на всяку місці, як ми співаємо псалом, будь везде християнин, вдома, в поїзді, в вагоні, помні, ти християнин.
Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Брати і сестри, чи сьогодні ти маєш силу на роботі сказати «Я християнин»? Чи сьогодні ти можеш своїм одягом сказати «Я християнин, мені ось так не можна вдягатися, мені так потрібно ходити перед лицем Божим, тому що я віддався в руки Господні». Брати і сестри, нехай би Господь допоміг нам мати цю силу. Якщо ми її втратили, давайте будемо шукати, щоб нам її мати, і щоб далі бути живими свідками імені Ісуса Христа. Амінь. Помолимося. Ава Отче, Алілуя, кербалагатарамалагірібідел, іскарабалагарамалагірібідечі барабалашатинава Отче. Алілуя, віра, кров завета, ласка Божа, Дух вірний, амінь. Господи, пройди по тобі, постане народа твоє в рові, і осіди світлом своїм, амінь, ава Отче. І дай, Господи, по тобі, народ в рові, побачити своє положення в рові, і борбі осознати, борбі, що мене такови, і просить тебе милості, благодаті твоєї, і сили твоєї, борбі, що нам буде бути свідками, і не соромитися бути свідетелями своїми, а мати, борбі, борбі, дерзновіння, борбі, сказати на всякому місці, що я є той, який вірив в живого Бога, який, борбі, є живий, не мертвий, який є Бог, який дає життя вічне, алілуя! Алілуя, Рамала Гарабенелтина Отче! Алілуя, Раменечі Барабанатина Отче! Господи, зодяни в силу народ твій, церкву твою, зодяни в силу і твоє борбі, щоб нам борбі йти, борбі, переможним життям і славити ім'я твоє, амінь! Ава Отче, алілуя! Кров завета, ласка, небо, дух вєри, амінь! Дай силу народу твоєму! Дай борбі сміливо борбі возвіщати всі борбі про те, що ти є живий, що ти скоро грядеш. І на облака буде славна зустріч з усіма святими, алілуя, які готові зустрічати тебе і сказати, гради Господі, ми тебе чекаємо. Або, Отче, алілуя, амінь. Боже, дій в народі твоєму, благодать твоя нехай діє, церков твоя, нехай борбі буде со знаменами видна. Полки чужі, намалагає мене керівілки. Нехай тобі буде слава і хвала на сьогодні. Ти є добрий Бог, ти є благословляючий Бог, ти є милуючий Бог. І ти, Боже мій, бажає мені, хто втратив ту силу, сьогодні повернути є добрий час. Ти є на цьому місці присутній, і ти вчора, сьогодні, повіки той самий, Боже, і тому наповни силою народ твій, церква твоя, нехай буде грозна, як полки зі знаменами. Арбалагатарамалагірібідеелтин, іскарамалагарамалачібарабалашатина мій, благослови церкву твою, довари силою твоєю, Боже, щоб нам, Господи, Боже, ця свобода не послужила когось день плохи, а щоб нам, Боже, знати, в кого ми увірували. Арбалагатарамалачібарабалашатина мій, іти і виконувати твою волю, твоє повеління. Будь вірний до смерти і дам тобі вінець. Поможи нам виконати це повеління і остатись вірним до кінця і бути живим свідком твого імені Ісуса. Амінь. Алілуя. Крабади. Кірбалашати на мій. Кербала кітурі біде чібеде. Да вы благословите беремене хал бедечение, и вот говорю тебе, будь святой криминал бедечение, ходи в непорочности ребедечение, соблюдай слово мое криминал фараманус, и тогда будет благо тебе ременту ребедеклайтес, ибо ты есть насаждение мое криминал бедес, сколько милости являю над тобою криминечение, сколько грады твоей своей ставлю над тобою, раманаэл бедечиминал фараудес, не раз избавляю смерти, крабедечемену клайтес, и так расти для меня, крабеда албедес, приноси плоды, крамена албедечене, будь сочен и плодовит, кармана гес фараудес, как хочу видеть разницу, крабеле клайтес, между крамена тайным миром и тобою, крабеда албедес, и так будь покорен слову моему, рамана гес фараудес, будь глашатым истины моей, крабеда албеде клайтес, и я, рменечене, поведу тебя в свои уделы, кармала скребедечене, я буду питать хлебом небесным, кармана албедес, ибо кормилица моя армантус, она подает
сердце ни раз, ни два. Каламана чимене алфараудес. И когда судит сердце твое ременечение, приди ко мне, кремане алфараудес, рамане геспараудес, сымись с немилых мощи мира сего, рабала скребедечение, оденься в одежды чистоты и святости, и найдешь покой и мир, кармалауде чемнес. И не будешь видеть утраты в домах своих. Каламана генту ребедеклайтес, ибо за алфараудес заполнится твои армантус кебаде, закрома моими благословениями, и будет сердце великославить имя мое. Аминь. Аллилуйя. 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 Хвала тобі, Боже, за твої кладови, які є повні. Для насліддя твого, Господи, ти приготовив мені той обильний стіл благодаті, рабане Чимедин. І бажаєш кормити мені насліддя твоє і подавати твої мені благословення, рамала гармалата, на життя нас і дітей наших. І щоб нам робити переможним життям і бути в уділі твоєму, рамала гір балабалатен, іскара балагірі бідеолтена мінь. О, Дух вічний, благословен ти, благословенно ім'я твоє святе, амінь. Алілуя. Свят Господь Саваоф, достоїн слави ти наш Бог. За те, що ти є з нами на цьому місці, присутній Духом Святим. Слава тобі, що ти нас любиш, що ти не гнушаєшся нами, коли ми навіть не такі. Ти, Боремі, кличеш нас, що ми знову приходимо до тебе, і ти бажаєш обновити наші нові сили, подати, Боремі, Господі, одежі чисті, щоб нам далі йти за тобою, Боремі, і бути переможцями над всяким злом і гріхом, щоб ми могли, Боремі, бути світлом серед цієї темряви, освітлювати цю темряву і бути світильниками твоїми, бути, Господи, Боремі, виконавцями волі твоєї, бути свидетелями твоїми на всякому місці, поможіть нам, дай нам на це сили, Господі, щоб перемагати, Господі, навіть коли ніколи, можливо, у нас не стане друзів, тому що, бачимо, ми не так стали жити, допоможи нам пам'ятати, що з нами буде Дух Святий. Алілуя! Господи, благослови кожного, благослови наших дітей, дай їм, Боремі, вкусити, як добрий ти, іти за тобою, Боремі, і в школах, і де вони знаходяться, бути живими свідками о імені твоєму. Все служи надалі, благослови. Тобі вся слава і хвала по віки. Амінь. Oh,
Дорога церква, брати, сестри, певно на серці в мене перше всього привітати вас з черговою річницею цього гарного, сильного християнського свята Дня П'ятидесятниці. І певно побажати не тільки якісь певні дні радіти, святкувати, згадувати про те, а переживати це завжди і постійно. П'ятидесятницю, присутність, відчуття, сповнення сили Святого Духа в житті своєму. Я вам цього всім бажаю і собі також. Бог благословив нас цим великим благословінням, не обмежившись навіть у віці. Петро проповідував сьогодні, брати згадували, обітниця нам, дітям нашим і всім далеким, кого Бог покличе. Це для всіх, це для нас. Слава Ісусу! Для мене є благословінням бути цього дня святкового в вашій церкві, разом співати, молитись, радіти і тішитись тим, що є живий Бог, є сила Святого Духа, є живе вічне Слово, яке є діючим в нашому житті. Бог дав можливість бути в Америці, живу в Україні, Рівненській області, пресвітер церкви. Другий рік уже в служінні заступника єпископа по Рівненській області. І Рівненщину Бог благословив багатьма церквами, тому регіон, де я звершую служіння. Маємо 70 церков, це три райони, Рокитнівський, Сарненський і Березнівський район. Працюємо, служимо, певно, не все вдається, не все встигаємо, але певні успіхи маємо. І один з показників, ми його інколи використовуємо, кажемо, що Бог любить Рівненщину. І кожного року в нас є приріст членів церкви, церков, відкриваємо нові доми молитви. Зараз кожна церква, майже кожна церква готовить людей до хрещення, такий період зараз в нас. І за все це Богу дякуємо, тішимось, радіємо і віддаємо славу для Господа. Перед тим, як я буду читати тексти писань, які на моєму серці, брате, трошки якби дали таку рекомендацію засвідчити за певні переживання на Сході, тому що Бог скерував ще моїм служінням так, що я сьогодні доручено мені по Поліссю координувати або збирати продукти, відправляти на Схід. Приходилось не один раз бути на Сході України, супроводжувати ці грузи. Маю певну інформацію, але я не хотів би широко на тому зупинятись. Вдячний вам, мені приємно, відвідуючи церкви тут в Америці, наші церкви. Бачите, в одній з церков мені дали програму служіння. Я бачу один із пунктів – молитва за Україну. Мені це приємно, я дуже Богу вдячний, моє серце тоді відразу зворушилось, тому що ми тішимось і Богу дякуємо, що ми не самотні в цих переживаннях, ми не обмежені територією, ми не обмежені кордонами, але виживучи тут, в цій спокійній, в міру спокійній державі, пам'ятаєте і молитесь за нас. Щиро всім дякую, хай Бог благословить. Більше хочу подякувати, що ви не обмежились на духовній підтримці, але я знаю, і сьогодні будучи в братерській, знаю, що і ви робите певні збори фінансів, різних речей, відправляєте для того, щоб ділитися цим благословінням і підтримати тих, хто має потребу. Дякую, хай всіх Бог благословить, віддасть вам благословінням. Певно, і прохання продовжувати молитви в підтримку того, щоб зупинилось все це на Україні, щоб прийшов повний мир, зупинилось це все, ці руїни, які зараз приходять з тими діями, які там відбуваються. Молимось за те, хай Бог все влаштує. Коли я повертаюся зі Сходу, останній раз то дружина каже, вже не буду тебе пускати. Насправді, дуже сумно все виглядає. Перший раз, коли я поїхав, я подивився ті руїни та всю розруху. Я собі сказав, що ті люди не мали би там так жити. Вони не мали би бачити смерті рідних, близьких, не мали би бачити будиночки зруйновані. Я бачив будинки, які геть вщент зруйновані. Я бачив будинки, які ще можна ремонтувати. Але так зараз є. Певно, є певні висновки. Ми пробуємо пояснити щось, ми пробуємо винести свій вердикт і сказати це так чи інакше. Але я би хотів, щоб ми не спішили з цими речами. Я би хотів, щоб ми не спішили осуджувати, якийсь вирок виносити.
Можна десь роздумувати, але не спішимо виносити вирок. Мені легше сприймається, коли до нас приїхав брат Микола з Горлівки Просвітера. Він сам каже: браття і сестри, ми заслужили цього. Ну, ще якось воно вміщається. Коли ми кажемо, що вони заслужили, трохи не так воно лунає. Давайте будемо молитись, хай Бог все розставить на місце. Кому треба покаятись, хай покаються. Кому треба прийти до Бога через ці події, хай прийдуть. Кому треба смиритись, хай смиряться. Але не будемо виносити вирок, молімось за ту ситуацію. Хай Бог благословить. Останній раз, коли я їздив, і, знаєте, я знову собі задавав запитання: Господи, чи це Україна? Нас попросили привезти хліба і води. Я подумав собі, ну таке в міру скромне прохання, привезіть хліба і води. Ми завезли до Бальцево хліб і воду, і люди штовхаються за хлібом. Я подивився, ці люди нічого більшого не хочуть, вони хочуть хліба, і вони просять води. Коли наші брати, які були з нами, молоді два брати, вони з Клесова були, попросилися з нами їхати, вони спустились на бомбосховище, так умовно назвемо, де одна керосіночка посередині і 200 людей вже другу неділю сиділи там, виходили на вулицю тільки тоді, коли дозволяли їм. Браття перейнялися, вони прибігли до наших бусів, вони хотіли все нести, такий ажіотаж створили, тому що насправді те дуже торкається серця. Коли ти бачиш все те, коли ти бачиш маленьких діток, лежачих хворих людей, які в полусвітлі, в полутемряві там сидять тижнями і просять, щоб їм хліба привезли, це справді сумно. Це справді сумно. Але поки так, я просив молитись і прошу, моліться за те, щоб це все змінилось. Але, знаєте, з тими перемир'ями, певними людськими домовленостями, по великому рахунку, ситуація на сьогодні не змінилась. Особливо тяжка ситуація в цій зоні, де на лінії війни, де так само продовжують залишатись багато переселенців, де люди не мають соціального ніякого захисту, про них не дуже дбають, щоб привезти якусь їжу, якісь речі, якісь створити умови для того, щоб вони більш-менш могли жити. Тому в міру бідують там люди. Вглиб України їхати не дуже хочуть, є певні причини, але вони надіються, що все зупиниться, і вони вернуться в свої доми, в свої хати, в свої квартирки. Повернуться до того, над чим вони працювали, хтось більше-менше свого життя. Коли я був в Дебальцево, якраз в цей момент роздавали хліб, прийшли автобуси, які, я потім мені пояснив комендант, каже, ці автобуси приїхали, щоб забрати тих, хто бажає виїхати з зони. На той час то вже була дуже небезпечна зона, Дебальцево, постійні обстріли. І, знаєте, дивитись на тих людей, які брали. Ну, до прикладу, одна жіночка несла дитинку на одній руці, а в другій сумочку невеличку їй дозволили взяти одну сумку. І вона сідала в автобус з розумінням, що вона не знає, куди вона їде. І вона не знала, чи вона повернеться там, де вона жила. І так сталося, тому що в більшості зруйноване Дебальцево, мало хто повернувся поки що. Тому хай благословить Бог, живучи тут, я прошу моліться за ту ситуацію. І в міру можливості, особисті контакти, я знаю багато друзів, знайомих, родичів там є, підтримайте, поможіть і словом, і молитвою, і якщо є можливість чимось тим, що мають потребу. Тому що був час, коли в Слов'янську вже настільки навезли людей, що не було де поселяти, просто на залізничному вокзалі поставили 8 вагонів, поселили туди сім'ями діток, жінок у вагонах на залізниці. Ви можете уявити, і ці люди місяці більше там жили в цих вагонах. Ні приготувати їсти, ні умов ніяких. Їм поставили тільки намети такі брезентові. І наші сестри Рокитнівщина, ми так гарно послужили там в цьому плані. Вони готували обіди. Хоч один раз в день привозили на залізничний вокзал обіди. Певні люди, коли приходили, брали ту тарілочку з їжею, вони починали плакати, а потім їсти. Тому отаке життя, отакі переживання. Певна напруга є в наших регіонах. Хтось каже, Західна Україна, вона трохи далі і менше торкається. То є правда, менше торкається, але є велика напруга. Тому що сьогодні і призив, і мобілізація, це різні речі. Є плановий призив, і вони хочуть, пробують забирати хлопців, кого можна і кого не можна, різні методи використовують. Хтось тікає, хтось ховається, хтось інше використовує. Не спішать люди йти до армії, і ми десь розуміємо те. Але і сьогодні мобілізація, питання дуже складне. Остання подія, яка
стало в нашому Сарненському районі, викликало велику напругу в цьому плані. Вони запросили вчителів фізкультури і воєнруків, там, хто навчає воєнній справі. Якби то на семінар зібралось до 200 людей в домі спорту, молоді і спорту в Сарнах, і туди гарно прийшов воєнком з повістками на кожного з цих людей. І цих люди в міру стривожились, хтось втік, хтось залишився, хтось сварився. Але це викликало велику напругу в суспільстві, що навіть такі методи використовують, щоб забирати людей, щоб люди до війни готувалися. Тому не все просто, але життя продовжується. Є позитивні сторони. Ми, християни, завжди маємо розуміти і знаходити позитив у всяких справах, у всяких діях. І тут є певні позитиви. Коли ми їдемо на схід, ми веземо хліб, ми веземо сало, ми веземо продукти, але ми завжди веземо Євангелії. І я бачив особисто тих самих солдатів, які, можливо, вчора не хотіли читати Євангелії, не думали про Бога. Вони відкрито кажуть, від рядового до полковника за званням, «Здесь невіруючих нет, здесь атеїстів нет». Вони радо беруть Євангелії, вони читають, вони нам цитують цілими псалмами, вивчили їх на пам'ять, тому що, каже, зараз війна іншого рівня, афганці свідчать, і ті люди, які зараз там, ми самі те бачили, зараз війна іншого рівня. Якщо Бог не захистить, то зберегти життя дуже важко. Інша зброя, інші методи війни. І автомати сьогодні кажуть, там майже не треба. Тому люди моляться, солдати, 90-й, 22-й псалом, більшість з них знає на пам'ять. Дай Бог, щоб це послужило їхньому спасінню, глибшому пізнанню Бога. Нам було приємно, коли ми зайшли в адміністрацію Слов'янська, і в прийомній на столі лежить Біблія. Нам приємно, коли люди приходять в адміністрацію ту чи іншу на Донеччині, їм кажуть, ідіть в церкву, вам там поможуть. Вчора вони казали, це сектанти, вчора вони казали по-різному на наших братів, на наші церкви, сьогодні вони кажуть, ідіть в церкву, вам там поможуть. Отакі певні зміни відбуваються, отак воно живеться, але Бог працює, Бог, певно, милість має до України, і ті, хто там живе ближче на тій стороні, кажуть, ми бачимо і не можемо зрозуміти, як якесь замішательство, так мені один з братів позвонив. Маса техніки і війська з одної сторони і з другої, але вони кругами, каже, їздять, і ми не можемо зрозуміти, що відбувається. Певно політика, певно стратегія, але віримо, Бог утримує, Бог має вихід з цієї ситуації, тому продовжуємо молитись, щоб Бог зберіг Україну, продовжує мир в нашій країні. І люди якомога скоріше навернулись до Бога, покаялись, служили і жили на славу Божу. Хай благословить. Бог дав можливість церкві сьогодні багато працювати. І ми з Рівненщини, я казав братам Братерській, до нас приєдналась Волинська і Львівська область, тому що на Рівненщині якось так склалось, сформувалась така команда братів, Бричка Володимир, Ростислав Боришкевич і я, якби доручення обласної ради, щоб ми разом працювали. І навіть львівські, рівненські, волинські брати кажуть, ви вже напрацювали схеми, давайте ми вам будемо віддавати продукти, вивезіть. Багато працюють церкви, багато допомагають. Що можна, те робимо. Продукти веземо, будівельні матеріали. Їздять наші бригади вахтовим методом, ремонтують приміщення, будиночки, хати, криші, вікна, щоб люди могли хоч трошки якось там уже жити, мешкати. От така праця. Приходилось навіть медсестер, сестри, самі медсестри відкликнулись, коли після Дебальцево в Артемівську не вистачало медичного персоналу. Наші віруючі сестри кажуть, ми готові поїхати. І тижнями були там, як волонтери без зарплати, працювали, десь ризикували, ми за них переживали, ми організовували доставку туди і назад їх. А вони там працювали, допомагали, лікували, що могли робили, щоб якось допомогти людям. Тому хай благословить Бог. Ці переживання продовжуються, але ми продовжуємо молитись, вірити і надіятись на Бога. Як можна, підтримуйте, моліться, хай Бог все влаштує. Ми продовжуємо святковий день, святковий настрій. І читаємо разом декілька текстів Божого Слова. Євангелія від Івана, 14 розділ, 15 вірші нижче. Євангелія від Івана, 14 розділ, 15-й вірш нижче. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І я облагаю Отця і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував.
Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його і не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прийду до вас. Друге місце Євангелія від Луки, 15 розділ, 31 вірш. Євангелія від Луки, 15 розділ, 31 вірш. І сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. І третє місце апостол Павло до римлян, 8 розділ, 14 вірш. Римлян 8, 14 і нижче. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці Божі, співспадкоємці Христові. Коли тільки разом із ним терпимо, щоб разом із ними прославитись. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Давайте скажемо: слава Господу! Бог дарує чергову можливість бути в церкві, бути в зібранні. І я вірю. Я вірю, що і сьогодні в твоєму і моєму серці працював і працює Дух Святий. Слава Господу! Справи, життя, дороги, переживання, ті чи інші цікаві і більш цікаві речі в нас є. Але Дух Святий попрацював, і тебе, і мене привів, дав хотіння і можливість бути в зібранні. І в цьому зібранні по-батьківськи своїм живим словом говорить до твого і мого серця. У нього є що сказати тобі і мені. І те, що каже Бог, воно завжди на користь і на благословіння. Бо його слово добре, чисте, живе і святе. Будьмо уважні до того, що читають, проповідують браття, щоб наші серця були подібні до тої доброї землі, на якій те насіння падає, а потім росте і врожай приносить. Хай благословить у тому Бог. Перше місце, яке ми разом з вами читали, Євангелія від Івана. Я не одну вже п'ятидесятницю переживав, не один рік, і готував різні теми, проповідей. І навіть на ці свята різні думки Бог давав в серце, десь ту і іншу впрацьовував. Але чомусь на моєму серці сьогодні в ці свята говорити на цю тему, якраз підняти це сильне, могутнє питання, сказати хочу вам і собі. Одна із праць Духа Святого, одна із могутніх дій Святого Духа – це свідчення в твоєму і моєму серці. Чуєте? Дух Святий свідчить твоєму і моєму духу, що ти і я Божа дитина. Слава Господу! Чуєш, не сироти, не самотні, не залишені, але твоїм і моїм небесним Отцем є вічний триєдиний живий Бог. Незалежно твого віку, незалежно твого духовного рівня, незалежно, наскільки ти успішний чи не дуже успішний, але Дух Святий має силу і владу, має місію сьогодні свідчити, турбувати, говорити тобі, торкатись твого серця, нагадувати тобі, що ти Божа дитина. В тому великий привілей, в тому велике благословіння бути впевненим, знати, сповідувати те, тішитись в своєму серці, що я дитина Божа. Але в тому і велика відповідальність. Я Божа дитина. Я своїм дітям кажу, часто маючи бесіди, один із аргументів, які я навожу, сину чи дочко, ти син пресвітера, ти син служителя, на тобі велика відповідальність. Бог через писання, Бог через служіння, Бог через працю свого духа говорить твоєму і моєму серцю. Благословені ми, Божі діти, але на нас відповідальність. Я повертаюся до того тексту, який я прочитав. Слова Ісуса Христа. І дуже гарна умова.
Дуже сильне слово. Можливо, ми не завжди звертаємо на нього увагу, ми скоріше йдемо далі, обітниці Божі, дія Божа, це все добре, це все для нас, і так само День П'ятидесятниці для нас. Але я прочитав, починаючи з віршу 15-го, почуйте, якщо ви мене любите. Мої заповіді зберігаєте. Я звернув, Дух Святий звернув мою увагу на цей вірш. І я подякував Богу. Знаєте, тут не минуле, і тут навіть не майбутнє, тут сьогодення. Любите і виконуєте. Ми часто тішимо себе, і я так само. Я колись був більш ревний по Богу. Я колись ревнував більше, я горів першою любов'ю, в мене було більше часу і те інше. Але це минуле, браття, сестри. І коли ти був кращий колись, і ближче до Бога, і більше Бога любив, то я впевнений, що Бог більше тебе благословляв. Ти відчував ближче Його, ти відчував силу Святого Духа, Його благодать. Тобі давав Бог відкриття Писання, але це минуле. Це було колись. Є багато людей, і так само я інколи це роблю. Я думаю, Господи, так мало зробив, так багато помилявся, так хочеться бути кращим. Я постараюсь, я взавтра, я з нового року, я потім, я от пізніше ту чи іншу справу закінчу. І я обов'язково буду більше любити тебе, більше часу вділяти. Але, дорогі мої, це майбутнє, і це добре. Це добре, коли ми це мріємо, коли ми цього хочемо. І дай Бог, щоб вийшло. Але якщо ми це зробимо, то в майбутньому нас Бог більше благословить, ближче до нас буде, силою своєю, благодаттю, любов'ю своєю. А сьогодні так цінно, чуєте, ми сьогодні повинні любити Бога і виконувати Його заповіді. І тоді сьогодні, і в цьому зібранні, і в нашому житті, сьогодні, в сім'ях наших, Бог по-особливому сильно благословить, наповнить, зблизиться. Тому що ми сьогодні любимо. І Бог цього хоче. І так важливо і вчора, і сьогодні, і завтра ревнувати, старатись, любити Бога і виконувати Його заповіді. Тоді обітниці Божі, вони постійно будуть діючими, живими. Вони будуть працювати в твоєму і моєму житті. І ти не будеш тільки згадувати, а сьогодні гірший став, бо вчора був кращий. І ти не будеш тільки мріяти і планувати, а ти будеш сьогодні жити силою Божого Слова, силою Божих обітниць, силою Святого Духа будеш жити сьогодні. Слава Господу! Хай благословить нас Бог, щоб сьогодні любили і виконували заповіді. І далі ми читаємо. Я маю швидше трохи, не так широко зупинятись. Ми далі читаємо. Христос говорить, що Він благає Отця. Коли Він буде бачити серце, яке любить, серце, яке виконує заповіді, Він благає Отця, і Дух Святий обов'язково наповнятиме. Це буде діяти. І Він благає Отця і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік пробував. Духа правди, і на цьому хочу зупинитись, що світ його прийняти не може. І далі написано, бо не бачить його і не знає його. Ми живемо на землі, ми живемо в світі. І є світська система, є світська шкала цінностей, гріховних справ. І хтось в цьому живе. Хтось в цьому посвячує себе, хтось це виконує, хтось в тому знаходить тимчасову насолоду гріховну. І тим цінить, і тим самим являється сином світу цього. Тому що йому це подобається. Тому що він в цьому хоче жити. Він тому знаходить насолоду. Він тим цінить. Але система цього світу. Але люди, які живуть світськими цінностями, вони далекі від Божого Слова, від Божих обітниць, від Божих цінностей. Вони далекі від сили Духа Божого, благодаті Божої. Вони далекі. І Христос каже, вони... Світ прийняти цього не може, йому це далеке, йому зазвичай це навіть дивне світ у цьому і людям, які живуть у цьому світі за принципами гріховними. Їм це далеке, вони цього сприйняти не можуть. І далі Христос говорить, бо не бачить його і не знає. У них інше бачення. В людей, які живуть гріховними звичками, принципами, у них інші інтереси, у них інші погляди, у них інше бачення. Вони не бачать і не відчувають.
того, що є живий Бог. Того, що є Його Слово, є Його благодать, є Його любов, є сила Святого Духа. Для них це закрито, у них своє життя. Я не буду зупинятись на наслідках того всього, але я хотів би, щоб на цьому ми десь трошки зосередили свою увагу. І далі Христос продовжує, каже, Його знаєте ви. І це вже мова про інших людей. І це вже мова про людей, які повірили в слово Євангелії. Це мова про людей, які пережили нове народження, які пережили хрещення Святим Духом, які сповнені силою Божою. Це мова про інших людей. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас він є. Але є люди, які знають це. Є люди, які вірять в це. Є люди, які це переживають і мають в своєму житті, в своєму серці. І Бог благословив нас тим, що ми є тими людьми, які повірили і прийняли силу Святого Духа. Слава нашому Богу! Тому хай благословить нас Бог, браття і сестри, щоб ми знали, вірили, бачили і відчували присутність Божого Духа. Це цінно і благословенно. Друге місце, яке я читав, знайома історія, притча про блудного сина. Блудний син. Але там є гарна повість, більше, мені здається, навіть зроблено наголосу на люблячому батьку. І ми разом з вами читали вірш, який це бесіда батька з сином неблудним, а сином, який був в домі батька. Гарну відповідь дав йому батько. Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Яким би яскравим не був цей світ? Яким би цікавим не було? Цікавим, я умовно кажу, життя в світі, на золотах тимчасових гріховних, найкраще і найблагословенніше. Бути в домі батька, бути Божою дитиною, бути при столі Божому, при опіці Божій, при науці і наставленні Божій, як небесного батька. І нас цим Бог благословив. Ми тішимо себе, ми стверджуємо це, ми збираємося як церква, як Божі діти, і ми справді переживаємо ці благословіння, науку Божого Слова, дію Божої благодаті, теплоту Божої любові, дію сили Святого Духа. І ми благословені. Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Батько не продовжив, але це видно було. Батько міг би згадати за брата цього ж сина, якому це говорив. Подивися, як він жив. Подивися, до чого він дожився. Подивися, як він настраждався. Подивися, скільки розчарувань, скільки біди, скільки горя в твого брата, який не захотів бути в домі батька. Який захотів жити іншими мірками, іншими цінностями, пішов з дому батька грішити, робити непотрібні справи. Подивися, до чого він дожився. Це доля людей, які живуть цінностями цього світу. Але ми благословені тим, я наголошую це, я повторюся, що ми є Божими дітьми. Що ми маємо великий привілей і велике благословіння бути в домі Божому, бути синами і дочками вічного Бога. І маємо це свідчення від Святого Духа. Ми кличемо Ава Отче, Небесний Отець. Наш Батько є вічний Бог. І ми благословені. Тому дорожімо цим. Тому перебуваємо в цьому, і хай нічого не звабить нас, не відведе нас, не відверне нашої уваги, не схилить нашого серця, не направить наших ніг від Бога, від Його Слова, від Його благодаті, від Його сили і любові. Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє. І третій текст, який я читав, апостол Павло до римлян, говорить про те, що ми прийняли духа синівства, яким кличемо Ава Отче. І цей самий дух свідчить нашому духу. Я про це наголошував. Одна із сильних дій справ Святого Духа свідчити вам і мені, що ми Божі діти, і ми кличемо Ава Отче. Хай благословить у тому Бог нас і допоможе. Я згадую два свідчення, а ми вже до молитви готовимось. Молодий братик за часів Радянського Союзу. Я особисто з ним знайомий, такий щуплий, худенький, невеличкий, сельський хлопець. Любив Бога. Потрапив до армії
і, як всі, не давав згоди брати зброю, приймати присягу. Ну і, певно, як всі віруючі, до стройбата був приділений. Певні знущання, певні зневаги, приниження. Каже, одного разу я мав можливість уєдинитись, але, будучи там в кімнаті, я подивився в вікно. Мої сослуживці готувались до параду на 9 мая, вони крокували весело, вони співали пісню якусь там. А я, каже, був сумний і розбитий. Я так втомився. Я багато питань Богу задавав. І, каже, одне з питань, яке я задав Богу: Господи, дивися, ці люди тебе не знають. Вони тобі не служать. Але в них є настрій, вони крокують бадьоро, вони співають якісь там пісні. А я тут ось служу тобі. Ради тебе відрікся від того, від іншого. Отаку претензію мав до Бога. І, каже, коли я так з Богом мав цю бесіду, Дух Святий, я, каже, інакше не розумію. Я не чув пророчого слова, я не бачив якогось видіння, але Дух Святий проговорив моє серце. Сину мій, я веду тебе в місце, де тебе чекають вулиці радості, місто миру і край вічної любові. Здається, каже, нічого такого Бог не сказав. І так от воно прийшло в моє серце, але Бог дав мені силу. І я, каже, знайшов втіху в цьому слові. І я знайшов спокій в Бозі. І Бог так, мені стало так легко і тепло в серці. Бог мене веде до краю вічної любові. Бог мене веде до міста миру і веде в той край, де будуть вулиці радості. І цього достатньо, каже, було мені, щоб пройти всю службу без ропоту, нарікань. Бог якось далі легше все влаштував. І я, каже, донині пам'ятаю цей ніжний голос Духа Святого, який на той час могутньо мене ствердив, підтримав і втішив. І це зробив Бог Духом Святим. Слава нашому Богу. Сину мій. Там треба було йому це слово. Я згадую ще одне свідчення. Добрий тато, каже, пізно вечором не йшов свого сина спати. Я взяв його на руки. І вже біля самого ліжечка я його мав лежити, а він мене обійняв, поцілував. І сказав слова, які зворушили моє серце. Він каже: тату, я так тебе люблю, і я хочу бути похожим на тебе. Я, каже, його положив. І здається, приємні слова. Але, каже, я вийшов в другу кімнату. Я почав плакати. Я став на коліна. І я казав: Господи, мій син хоче бути похожим на мене. А в мене так багато недоліків. Тому, Господи, дай мені, щоб добре було моєму сину, щоб насправді він був добрий і благословений, був похожий на мене. Дай мені бути похожим на тебе. Дай мені мінятись, каятись, виправлятись в тому, що потрібно. Бо є так багато речей, які я не хотів би, щоб мій син був похожий в них на мене. Хай благословить нас Бог, браття і сестри, Дух Святий, свідчить твоєму і моєму серцю. Ти Божа дитина. Бога є благословіння в теперішньому житті. Я, відлітаючи до Америки, мав багато переживань, багато справ. Але як кожна віруюча людина, так само ви, так само я. Я казав: Господи, я залишаю діток, сім'ю, благослови. І донині їх Бог благословив. І я вірю, це Господь, це Його любов, це Його благословіння. Їдучи до аеропорту, я думав: Господи, благослови в дорозі, переліт, не дуже там з мовою дружу, інше переживання. Але прилетівши, я став на коліна: Господи, я просив, а ти благословив. Тому у Бога є благословіння в вашому житті, молоді, старші, батьки, діти, дідусі. У Бога є благословіння в цьому житті для вас і для мене. Дорожімо тим, що ми в сім'ї Божій, що ми від Духа Святого свідчення маємо Божі діти. Тримаймось. Але знаєте, пильнуємо, щоб бути похожими, відповідно Євангелії, дітьми Божими. Щоб насправді ми чинили те, що Богові до вподоби. Щоб ми говорили те, що Богові приємно. Щоб ми говорили те, що відповідає Божим дітям. Щоб життя було наповнене тим змістом, яке відповідає Божим дітям. Щоб насправді це свідчення, воно нас зобов'язувало: Ава Отче, Батько наш. До речі, так кликав Христос. Ава Отче, якщо можливо. Тому хай благословить нас Бог у цьому. І апостол Павло продовжує
І якби останнє, що я читав, я хочу зробити на цьому наголос. У Бога є благословіння не тільки сьогодні. Не тільки в цьому житті, на цій землі. В Бога є слово поради, наука, батьківський захист, батьківська любов для вас, живучи сьогодні. Але Він як добрий батько там у вічності приготував спадщину. Чуєте? Це по писанню. Батьки спадщину готовлять дітям. І Він добрий батько. І Він любить своїх дітей сьогодні. І Він думає про їхнє майбутнє. І подумав, до речі, дуже сильно. Він вічність приготовив. Спадщину вам і мені, своїм дітям, вічний Бог, триєдиний Бог, приготовив вічність. Апостол Павло каже, якщо ми діти Божі, то й наслідники Божі, у нього насліддя є, слава Господу. А ще один сильний момент, мені це так подобається, в тому наслідді, в тій спадщині він благословив нас тим, що каже, співнаслідники Христові будемо. Будемо завжди з ним. Будемо бачити Його, будемо з Ним завжди розділяти ту велику радість, те велике благословіння співнаслідники Христові. Хай допоможе нам у цьому Бог і благословить. І апостол Павло каже, то я думаю, що сьогоднішні переживання, страждання, що сьогоднішні успіхи, можливо, надто великі удачі, якісь, можливо, великі достатки, вони не мають стати ціннішими, чуєте? Вони не мають нас забрати від любові Божої, від того благословенного уділу Божі діти. Ми маємо це пройти, ми маємо це пережити. Ми маємо триматись Господа, ми маємо любити Його і виконувати Його заповіді, тому що ми Його діти. І пройшовши цей земний шлях, ми маємо, в нашому житті має виконатись, прийти та обітниця, унаслідувати вічність, ту спадщину, приготовлену Богом. І мати те блаженство, завжди з Ним бути в вічності, яку Він для нас приготовив. Завжди бути Сином Божим. Хай благословить нас у тому Бог. Ми разом подякуємо, помолимось. Хай Дух Святий завжди працює в нашому серці. Хай ми будемо чуйні до голосу Духа Святого. І пам'ятаємо, ми Його діти. Ми діти Божі. І в тому благословіння і відповідальність. Ми разом помолимось. Богу нашому слава. Амінь. Алілуя, Дух Святий. Алілуя, слава Тобі, слава Тобі. Слава Тобі, Господи, дякую. Величим Тебе, хвалу Тобі несемо, алілуя. Алілуя, слава Тобі, Господи, Ти достойний слави. Ти достойний хвали, Ти достойний подяки. Ти достойний величі, алілуя, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Слава Тобі, Господи, алілуя. Алілуя, слава Тобі, Боже, дякуємо за цей час, за цей день, за це служіння. Дякуємо за працю Святого Духа, за дію Твого Слова, за дію Твоїх обітниць, за дію Твоєї благодаті, за дію Твоєї любові в нашому житті. Слава Тобі, Ти прийшов в наше життя з любов'ю, з милістю, з благодаттю, з силою. Ти прийшов як Спаситель, Господи, і приніс ці благословенні переміни. Ми були дітьми гніву, ми були приречені до вічної страждань, до вічної муки. Ми ходили, жили в темряві, ми були без надії, без Тебе, Господи. Але Ти прийшов, але Ти змінив, але Ти подарував спасіння, але Ти подарував благословіння, Ти вселив наше серце в віру. Ти, Господи, прийшов надією, Ти прийшов силою Святого Духа. І ми маємо сьогодні це благословіння в житті нашому. Алілуя! Алілуя, слава Тобі, дякуємо, Господи, і за цей день святковий, дякуємо і за сьогоднішнє зібрання, дякуємо за Твій батьківський голос, за Твоє батьківське керівництво, за Твою сильну, могутню батьківську руку, яка провадить нас цим життєвим шляхом, яка провадить нас життєвими дорогами, яка, Господи, захищає нас і благословляє нас, слава Тобі, ми дякуємо, що Ти любиш свою церкву, що Ти заботишся і благословляєш її, алілуя, слава Тобі, Господи, алілуя. Дух Святий, ми величимо Тебе, ми благословляємо Тебе, ми славу Тобі несемо, алілуя, слава Тобі, Ти достойний слави, Ти достойний хвали, Господи, і ці дні святкові, і ці події, про які ми сьогодні згадуємо, це Твоя милість, алілуя. Вічний Бог, ми віримо і дякуємо, що і цей день Тобою нам дарований, слава Тобі, і цього дня Ти дозволив бути зібраними в Твоє ім'я в домі молитви. Слава Тобі! І цього дня Ти в любові своїй говорив своїм живим вічним словом. Слава Тобі! І цього дня ми відчували
і переживали Твою присутність, Твою благодать і силу дії Духа Твого. Слава Тобі! Дякуємо, Господи, за те, що Ти дарував можливість цієї чергової річниці згадувати ті радісні події Дня П'ятидесятниці. Дякуємо, Господи, що П'ятидесятниця прийшла в наше життя, в наші церкви, в наш край, і вона є живою діючою сьогодні. Слава Тобі! Господи, дякуємо, що Ти Святим Духом втішаєш нас. За те, що Ти Святим Духом навчаєш. За те, що Ти, Боже, нагадуєш минуле, і Ти свідчиш сьогодні, і майбутнє відкриваєш. Слава Тобі! Ми дякуємо за те, що Ти свідчиш нашому духу, що ми Твої діти. Слава Тобі, Боже! Ми були дітьми гніву, ми були, не мали надії, але Ти прийшов в наше життя силою свого слова і силою Святого Духа і дав владу бути і називатись Твоїми дітьми нині. Слава Тобі! І сьогодні Ти є нашим добрим батьком, який у всьому піклується про нас. Ти бережеш нас, Ти захищаєш, Ти провадиш життєвою дорогою, благословляючи і все влаштовуючи на добро наше. І як добрий батько приготовив прекрасну вічність, прекрасне насліддя для дітей своїх. Слава Тобі, Боже! Але де не завжди ми були похожі на Тебе, де помилялись, де грішили, де десь відхиляли свій погляд, де інколи свої кроки від тієї дороги, якою Ти хотів, щоб ми йшли, прости нас, Боже. Дай нам тішитися і радіти, що ми Твої діти. Але дай нам благоговіти і пильнувати, і мати відповідальність в своєму серці і в своєму житті. Ми діти Божі. Дай, Господі, сили, пройшовши цей земний шлях, мати Те блаженство, унаслідувати ту спадщину, яку Ти приготовив, і бути там завжди з Сином Твоїм, Ісусом, тішитись, радіти і славити Тебе. Благослови надалі цю державу, хай мир і спокій в ній продовжиться. Благослови народ свій в цій країні, хай сила Святого Духа буде діючою в народі Твоєму. І хай цієї сили буде достатньо, щоб свідчити і проповідувати Євангеліє людям, які Тебе не знають. Благослови цю помісну церкву, братів, які звершують служіння. Хай благословенним буде кожний член церкви. Хай умножиться кількістю спасенних людей. Хай будуть сильні в вірі діти Твої. Во ім'я Ісуса, Тобі слава, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Слава Богу, брати і сестри! Сьогодні Бог дарував нам це ранкове зібрання. Можливо, не всі церкви сьогодні мають зібрання, але дякувати Богу, що ми мали сьогодні, Бог благословляв нас, так багато говорив до нас. І сьогодні говорив Господь до нас, особливо за ці останні проповіді, що ми є діти Божі. Ми маємо це розуміти завжди. І це саме більше наше щастя, наша радість. Ви знаєте, сьогодні цей світ, який не знає Господа, вони нещасні люди. Хоча подивіться, дехто, можливо, їм завідує, що живуть прекрасно, на дорогих машинах їздять, в хороших хатах живуть, мають багато грошей. Але все це проходяще, все це временне. Але прийде той час, коли дійсно нам Господь приготував вічність. І сьогодні ми є щасливі. Христос свій час сказав, я нас не називаю вже рабами, бо раб не знає, що робить Господін. Я назвав вас друзями, бо сказав вам все. І ми співаємо до пісні, о, какое щастя другом быть Христа. Виразить не могу так мої уста, тільки моє серце радується в ньому, в Ісусі, друге дивно моєм. І мало того, що Він назвав нас друзями, сьогодні ми вже чули, каже, цей самий Дух свідчить Духу нашому, що ми є діти Божі. Ви чуєте? Діти Божі. А якщо діти, значить наслідники. Наслідники вічного обітування, прекрасного неба. Ми сьогодні є діти Божі. Радіємо в тому. Дякуємо, Господи, що наш Господь зробив все для нас.
Він дав нам Святого Духа, який нас утішає, нас наставляє і нас веде до Господа нашого і до Царства Небесного. Хай Бог благословить нас. Сьогодні ми чули особливо за силу Божу, яка так необхідна для нас. Сила Божа треба не тільки в собранні, під час молитви, а тоді, коли ми є вдома, коли ми, зокрема, в автомобілі, хтось нам підрізає, отам треба сила Божа, щоб нам не нарікати, не сказати багато слова, щоб не нагрубити. Сила Божа треба на роботі, коли ми працюємо з різними людьми, різні бувають американці, але треба сила Божа, щоб Дух Святий був всіда на нас, дорогі мої брати і сестри. Є основних три істочника, звідки ми черпаємо Божу силу. Ми читаємо 62-й псалом, 61-й псалом, однажды сказав мені Бог, і дважды слышал я это, що сила є у Бога. Ви чуєте? Сила є в Бога. І наш Господь, коли ми рядом з Ним, коли ми завжди приходимо до Нього, коли ми молимося до Нього, Він дає нам силу. Ви чуєте? Силу. Другий істочник – це Боже Слово. Молодежь, дорогая, ви не будете мати сили духовних, якщо ви будете просто займатися десь в джимі, будете мати великі мускули, але перед гріхом, перед іскушеннями ви будете падати, не будете мати силу. Але кай юноша ви сильний, є Слово Боже, прибуває в вас. Не звертайте уваги, брати і сестри. Якщо Боже Слово прибуває в нас, тоді ми сильні будемо, духовно сильні. Прийде іскушення, а ми зможемо стояти. Прийде всякі спокуси, і ми будемо сильні. І тому, молодіж, дорога, прибувайте в Божому Слові завжди. І третій істочник, казав Христос, в цей час ви приймете силу, коли сійде на вас Дух Святий. Коли Дух Святий в нас, тоді сила Божа в нас прибуває. То ми можемо жити дійсно побідоносною життю. Хай Бог благословить нас в цьому. Читає нужди, які поступили, і ми будемо мати нашу останню молитву за нужди Божого народу. Якщо хтось з вас має ще якісь потреби, можете сказати, і ми помолимося до Господа. Дорогі брати і сестри, прошу помолитися за моє здоров'я, Петро Федорчук, і дякую за молитви. Будемо молитися за Петра Федорчука, щоб Бог дав йому здоров'я, він є в нас зібрані. Прошу вас помолитися за моїх дітей та внуків, щоб Господь привів їх на путь спасіння. Дякую, мама просить. Можливо, ще хтось має нужду, будь ласка, скажіть, ми будемо мати нашу останню молитву. Да, за Україну, брат Вася нагадує, завжди ми молимося і будемо завжди молитися і в зібранні, і вдома, щоб Бог дав мир для України, і за Ізраїль, і за місіонерів, за тих, хто трудиться, за тих, хто переносить сьогодні різні трудності, переживання, ганіння. Дуже багато християн сьогодні є, особливо в мусульманських странах, які переживають страшні, тяжкі ганіння. Сьогодні в нас свобода, але не всі користуються такою свободою. Будемо молитися за їх. Хто має ще нужду, будь ласка. Не чути, яка нужда, сестра. За сестру Свету, її сім'ю буде молитися. Господь знає її переживання і цю нужду. Церква, давайте станемо шиною. Вознесемо гарячу молитву за нужди народу Божого. Молимося. Боже, даш. Ми ще раз цей час перед тобою стоїмо, Господь. Ми возносимо молитву до тебе, Ісус, дорогий. Ми тебе дякуємо, дорогий Господь, хвала тобі, слава, теж Ісус. Честь і подяка тобі вічні, благословен наш Бог, за це зібрання, яке трохи для нас. Алілуя тобі, Господь, слава тобі, хвала тобі, наш Ісус, дорогий. За твоє слово, яке є живе і діюче, через яке ти вчився і нас наставляв, нас вразумляв, нас, слава тобі, Господь. Ми щиро тобі дякуємо за те зібрання ранкове, Господь, наш Бог, теж, в якому так багато ти говорив до нас, Ісус. Ми тебе дякуємо, Господь, за пророчеське слово, Господь, за твоє живе слово, Ісус, дорогі, яке ми всі чули через уста братів наших проповідників. Ми дякуємо, Господь, дорогі, ти говорив через псалми, ці через вірші, алілуя тобі, Господь. Боже наш, в цей час наша молитва до тебе. Поможи нам завжди бути з тобою, Господь, наш Бог, ти ж благословляй нас. Поможи нам, Господь, наш Бог, ти ж завжди наповняйся Святим Духом. Боже наш, тому що наша сила, Господь, в Святому Дусі, Ісус, дорогі. І тому дай нам цю силу, нашій молоді, нашим дітям, щоб не отражали всі розкаленні стріли лукавого, щоб преодолювали всі іскушення, щоб були сильні, особливо духовно, Господь, наш Бог, ти ж. Я прошу благословити їх, щоб не провали завжди в Слові Твоєму, Господь, тому що в Твоєму Слові є сила. Боже наш, благослови всю церкву нашу. Наділяй силою Святого Духа ще більшій мірі. Посилай духовні дарування, Господь, наш Бог, ти ж. І хай благодать Твоя діє завжди в наших собраннях. І вечірнє зібрання благослови, коли собереться народ Твій, Господь. Всі нужди народу Твоє несемо до Тебе, Господь, просить Тебе.
Брата Петра Федорчука, ісцели, Господь, дай йому здоров'я, Господь. Укріпи його фізичні сили, Ісус, дорогі. Я прошу тебе, Господь. Боже наш, мама просить своїх дітей за внуків, Ісус, дорогі, спасити їх, наверни на дорогу правди. Сестра просила сестру Свету, Господь, ти знаєш її переживання, і за її сім'ю, Господь, та же Бог, теж благословити сім'ю, Господь. І дай утіху, Господь, всіх цих переживаннях. Боже наш, наша гаряча молитва за Україну. Ми завжди молимося і просимо тебе, дай мир для України, Господь. Положи кінець цим страданням, Господь, наш дорогий, цим болям і переживанням, Ісус, дорогий. Щоб не проливалися, Господь, дорогі, ця кров, Боже наш, людська. Боже наш, зупини цю братовбивственну війну, Господь, та Бог, ти ж, для якої немає, Господь, ніяких серйозних причин. Я тебе прошу, Ісус, зупини, Боже наш. Дай, Господь, мудрості власні міючим, які стоять, Господь, та Бог, ти ж, в страні, Господь, та Бог, наш. Я ще раз тебе прошу, Ісус, дорогі, пішли мир для України, благослови Ізраїль. Боже наш, дай мир для Ізраїля, Господь, дорогий, дай, щоб народ цей єврейський прийняв тебе як свого Месію і міг служити тобі. Власне, місіонерів, Господь, особливо християн, які переживають ганіння, Боже наш, трудності. Боже наш, дай їм сили бути твердими, Господь, іти за тобою і бути вірними тобі до кінця життя. Боже наш, всі ці потреби і нужди ми несемо до тебе на руках молитві і тебе саме дякуємо. Прийми щиро подяку за все наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого.